Збила, я полежав в лікарні і зрозумів, що цю машину треба міняти. На ніч поставив, зарядився, пішов собі спати, зранку проснувся. А вона нахуй згоріла. Скажи прямо, це херня? Бачу, пизду залажу. Запишіть номер Назара, якщо хочете продати машину, дзвоніть йому, він купить вас її. Давай так, якщо я захочу, я знімлю відос на 1 мільйон. Настя каже, довго заряджатися? Я кажу, ну десь за 4 дні зарядимося. Чи собі ти слово «довбойоб» перефразував, так це класно. Розкажіть щось про машини. Давай поговоримо щось про ну і цьому я вже не розбираюсь. Якщо електрокар, то електра. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 3-я серія нашого подкасту, і в нас в гостях сьогодні автоблогер, це Назар Душенко. Якщо ти хочеш, щоб до тебе в машину заскакували красиві дівчата, тобі потрібно купити Bentley, Lambo або нову BMW. Але з цією машиною до тебе будуть заскакувати навіть пацани. Всім привіт! Ми його запросили не просто так, а тільки через те, що людина має життєвий досвід. Добре, вибачте, я думав, що ми Ну, через це теж. Синхронізовано Ми ж домовлялися, Назар, це ж потім, це ж в кінці ми говоримо. Не будемо розкривати всі карти. Назар досить відомий блогер, ентузіаст, я б сказав, правда? Тому що тільки ентузіасти можуть вкладати бабки в машину. Якщо собі ти слово «довбойоб» перефразував, так це класно. Ну це просто так, типу, розумієш, ніжно я сказав ентузіаст. Я запам'ятаю але собі. це правда. Я ентузіаст. Отже, точно бачили його відео в Тіктоці, точно бачили його відео в Інсті. Якщо ні, переходьте, дивіться, тому що... Якщо не дивились, не попадалось, то ніколи не дивіться відео Назара Душенка. Ну, тут вас мало би десь флешбекнути чуть-чуть. Красавчик, нормально. Голос точно його чули. Ось. І, відповідно, сьогодні ми будемо говорити про електромобілі, будемо говорити про те, як взагалі, які в тебе історії з електромобілями, загалом про авто, так, які в тебе бачення на автомобілі, що тобі подобається, що не подобається, чому ти купив Теслу, чому ти продав Теслу, чому ти знов купив Теслу, про твою... Тут вже спойлерів на весь відос. Чому ти твою історію власності зікра і так далі. От така у нас буде сьогодні розмова. Будемо говорити в довільному форматі, просто собі спілкуємося, говоримо все як є. Назар просто мене зразу попередив, що він буде говорити, що? Правду. Я буду говорити от напряму все, що я думаю, того готуйте свої хейтерські коментарі. Так, поки ви готуєте свої хейтерські коментарі, підпишіться на наш YouTube канал, бо насправді для нас дуже важлива ваша підписка, адже ви зможете підтримати наш контент, нам це буде дуже приємно, тому підписуйтесь. Давайте так, якщо тут буде 10 тисяч лайків, я геть стану ентузіастом і куплю BYD. Серйозно? Ні. Але він це сказав на камеру, тому записано. Окей, Назар, скажи, будь ласка, ти на сьогоднішній момент реально один з найвідоміших автоблогерів в Україні. Це так? Ні. Чого? То як? Хто тобі таке сказав? Це я сказав. Добре, тоді так. Ну, але чому ти вважаєш, Я в тебе на каналі чи я буду сперечатися? Ні, мені цікаво, ну, тобто, взагалі, ти себе вважаєш автоблогером чи ні? Я не скажу, що я до кінця автоблогер, але я хочу заходити в цю тематику. Тобто автоблогери – це більше люди, які знімають про тачки, дуже багато різного контенту і розказують про різні машини. До них заходить компанія, дає їм тачку там на пару днів, вони познімали, поїздили, клас. А ти поки компанію не знайшов, так? Мені просто ніхто не дає машини того... Зікер, дайте Назару тачку. Другий раз можете мені просто дати, не обов'язково тачку вже. Хоч щось дайте. Я більше заходжу з тієї сторони, що я купляю машину, розказую про неї, тюнінгую, продаю. Тобто отак. І стараюся в цьому плані якраз рости. Тобто робити завжди якийсь цікавий контент, показувати, що, куди і як. От. Того, не знаю, я більше чи до розважальної частини, чи до автоблогерства. Давайте фіналізуємо, що TikTok в мене 70% про машини, YouTube в мене 100% про машини, Instagram більш лайф-історія, типу якийсь розважальний контент. От. Окей, але ти все ж таки рухаєшся в сторону блогерства точно, в сторону автотематики точно, дякую. Тому вердикт, ти на нашому каналі, ти автоблогер. Я автоблогер. Окей. Ентузіаст. Автоблогер-ентузіаст. Скажи, будь ласка, чи ти взагалі пам'ятаєш свій перший відос? Бо цікаво почути твою історію, бо ми зараз так досить активно стараємося, просуваємося, працюємо, шукаємо якісь нові формати, нові підходи. Мені цікаво взагалі почути твою коротку історію, от з чого ти стартанув, та? Де був твій початок, чи ти пам'ятаєш перший відос, який залетів, навіть не з машиною, а загалом. Розкажи якісь свої історії. Мій початок був в Польщі. Того, що я поступав в Польщу. На трускавках чи що? Так, я там... Трошки збирав. Ні, насправді мене відправили в Польщу на навчання. В загальному, як я, до речі, вибирав спеціальність, якщо комусь цікаво, я купив морську свинку і сказав, в який кут акваріуму вона стане. Не питайте, чому морська свинка в акваріумі. Логічно ж, правильно? На ту спеціальність я піду. Той довбойоб поліз в кут економіста, то відповідно я туди і поїхав. Ти економістом щось закінчив? Так, фінансова аналітика. Офігеть. Не закінчив. Я ж пішов в блогерство. Окей, вчився. Так. І, відповідно, я поїхав в Польщу, і перед тим, того літа, я дізнався, що взагалі існує така історія, як YouTube.
Ну, і я подумав, що дуже прикольно було б почати знімати відео про студента в Польщі, як воно взагалі там відбувається. От, того для мене це був перший досвід, який я там вів 2 чи 3 роки каналу, я старався дуже багато, вкладався в то, монтував і так далі, але вийшло взагалі з того всього 0. Тобто воно мені нічого не дало, а тільки досвід. Ну, коротше, вкладався дуже багато, але вихлопу взагалі жодного не було. Вкладався силами. Тобто в мене тоді клас. грошей взагалі не було. Мені максимум, що давали батьки, це були там, 200 євро в місяць це з гуртожитком, з проїздом і з їдою. Я ж кажу, ентузіаст. Того Бачиш? ентузіаст. В той момент дійсно ентузіаст. Тобто воно то слово дуже пасувало. От. А відповідно, потім йшов час, я пробував вести Інстаграм, воно все рухалось. Якщо ми пропустимо 8 років мого життя, то скоротимо це все. Окей. То я прийшов до Тіктоку, в якому я почав вже активніше знімати формат. Тобто я з'єднав, те, що мені дуже подобається, це Ютуб. Ютуб – це прям топ, і мені здається, що рано чи пізно в нас будуть канали, можливо, я дойду до того, щоб робити це прям на дуже якісному рівні, того, що в сраній Москаляндії щось це можуть робити. От, і, давайте чесно, дуже багато хто досі дивиться російських блогерів, того, що вони роблять об'єктивно, на рівень краще. Англомовних, так само, я дивлюсь англомовних, але, треба знати добре англійську, щоб дивитися. Я тобі скажу, за англомовних відеоблогерів, автоблогерів, я інколи реально просто дивуюсь, тому що я недавно попав на канал одного чувака, який просто ходить себе на телефон, так от знімає, перевертає камеру, потім знімає машину, 1,5 мільйона, 2 мільйона, лян 200, і це стандартна історія. Але там аудиторія набагато більше. Дуже широка. Тобто треба розуміти, що дуже широка аудиторія. На курс англійської вже пішов чи ні? Тут має бути інтеграція, правильно розумію? Ні. Не пішов, нахуй курс англійської мови. Вибачте. І відповідно тут вже треба розуміти, що я з'єднав ці два формати. Інстаграм – це як лайф-історія, і Ютуб – це як щось прикольне зняти, якась тема. Що ширше, таке глибше. Тобто де є якась суть і тема, а не просто там, сторіс ходиш, знімаєш про якусь херню. І я вирішив, тягнути якусь там лінію, наприклад, там, де я купляю машину, як в мене була Тесла. Все почалось з Тесли. Я просто зробив відос про те, скільки коштує її там перезути на зиму, він залетів. І я почав розуміти, в якому форматі. До речі, мені здається, що до мене не хочу бути дуже таким цим, але мені здається, що не було такого формату. Дуже почали потім в мене багато його брати, там, де я спочатку все знімаю, потім озвучую. Щоб ти розумів, я як їхав на BYD, до речі, є відео на нашому YouTube-каналі, як я вертався з Києва до Львова на одній батарейці на BYD Sea-Lion, і подивіться, щоб знати, чи вдалося, чи ні. Коли я їхав назад, я знімав в такому самому форматі. Я думаю, буду як Душенко. Коротше, знімав, щоб накласти потім голос. Дар'я якраз змонтувала, я якраз маю накласти голос, так що потім підкажеш мені якісь фішечки. Головне не забути, як то кажуть, голос, а не просто накласти. Окей, тобто перше відео... Вибачте за такі каламбури, але ви самі вже чули, що я ентузіаст. Треба старатися, так. Отже, перше відео, яке залетіло саме по автоблогінгу, це було з Теслою, так? Це з Теслою було, так. 100%. Окей, але загалом, дивись, TikTok тебе зараз досить непогано летить, я вважаю, так? Відосики набирають, є там і відоси, які перевели за мільйон, стандартно там 500 000 ти маєш переглядів. За мільйон багато перевалило. Тобто, давай так, якщо я захочу, я знімлю відос на 1 мільйон. Якщо я захочу, я знімлю на 2 мільйони. Прям цільово, ти його я знімаєш можу розуміти. і знаєш, Тобто просто треба розуміти, що, наприклад, я цілюся в дорослу чоловічу аудиторію. Відповідно, що це означає? Я знімаю про тачки. І в залежності, як я з тої сторони зайду, так відос і залетить. Тобто я плюс-мінус маю розуміння, як відос який піде. Якщо я захочу зараз зняти відос на 4 мільйони, на 5, так як я зробив, наприклад, я пішов, поїхав в аквапарк, який тільки відкрився в Буковелі. Сказав, ніколи не йдіть в аквапарк в Буковелі. Все, маєш там 4 чи 5 мільйонів переглядів. Тобто, так як в мене був відос з Макдональдсом, пішов, сказав, що я скупив весь Макдональдс. Там 8 мільйонів переглядів. Всі позиції, які були по одному. Пішов, сказав, що вклав 15 штук баксів в Зікр. Да. Прям дістав котлету і вклав, так? Да. Ентузіаст, реально ентузіаст. Тобто я розумію, як правильно це побудовано і як це зробити. Просто я завжди цілюся на те, щоб це було дійсно правдивий відос, а не просто, що я сказав, а потім якось в кінці викрутився. І друге, щоб це було якісно знято, цікаво, щоб був сторітелінг і щоб не було затягуваних якихось моментів. Мені здається, що це дуже важливо саме в такому форматі. Дивись, це точно має місце, однозначно, це правильна історія, я думаю, і це підтверджується твоїми підписниками, на Тіктоці, але в тебе ще і YouTube зараз набирає непоганих обертів. Я розумію, що ти YouTube робиш довше, але ти зараз туди вкладаєш більше часу, наскільки я розумію. Так. Де більше взагалі драйву, що тобі більше до вподоби, як особисто тобі, як блогеру, так? Автоблогеру. YouTube чи все ж таки TikTok? TikTok – це швидко. Тобто я придумав ідею, я її пішов, зняв, помахав руками, помахав, скільки це коштує, всі свої жести оці, які потім... реально, я збоку виглядаю як глухонімий. Просто...
Настя стоїть з камерою, типу, знімає Оце тебе, от. люди ходять, Та. думають, хто Люди це такий, що він думають, робить? може, йому якось скинутись на операцію, типу, чи як. Відповідно, це швидко. Якщо в мене вже готовий зняти відос, в мене в голові є сценарій, я прийшов, чікс-чікс, нарізав, озвучив, здав субтитри, клас, є відос. Тобто, головне в правильний час його виставити. YouTube – це довга історія. Тобто, в першу чергу, зараз я взяв собі нову камеру для того, щоб самому знімати, вчитися, типу, з стедіком, зі всім, того, що, по-перше, оператор – це досить дорого, але навіть, тобто, це так, щоб я собі міг знімати, коли хочеш, того, що, коли ти береш оператора, тобі треба обов'язково рекламодавця. Прям якось... чіткий тобто, час, щоб воно... визначений. Тобто, і друге, це що ще гірше, ніж гроші, це те, що ти прив'язаний. Типу, по часу і так далі. Я максимально цю історію не люблю. Мені легше вкласти купу грошей там в якоїсь техніки і самому розібратися, почати собі знімати, ніж бути прив'язаним до якоїсь людини, яка мені буде говорити, коли я маю там йти, буду обмежений в таймінгу і так далі. Того я від цього більше кайфую, що я зараз сам по собі. Тобто є монтажер, який мені це все монтує, а там цю всю історію як зняти і так далі, я сам це роблю. Плюс Окей. я ж не беру машини на огляд. Тобто ти їх реально купляєш? Тобто я їх купляю реально. Тобто і того там контенту не так багато, що я кожен тиждень виставляю просто огляди. Тобто це більш якась така глибша, як для мене історія. Добре, а скажи, будь ласка, а взагалі, наприклад, Телеграм. От про Телеграм ти думав? Чи ти туди пробуєш зайти в Телеграм-групу, якусь свою Телеграм-канал? Окей. Чи ти розглядав цей варіант? Бо тому що насправді, от в нас, наприклад, Телеграм-канал досить класна історія, бо ми виставляємо туди постійно досить круті пропозиції по електромобілях, у нас класні підписники, вони коментують, тобто це така комунікація, пряма, знаєш, прям комунікація з людьми, і відповідно їм цікаво, нам від цього є досить класний вихлоп. І, до речі, якщо ви ще досі не підписані на наш Телеграм-канал, підпишіться, посилання під відео. І скажи, от, наприклад, ти думав взагалі про Телеграм чи ні? У мене є телеграм-канал, я тобі скажу так, що по лояльності спочатку йде TikTok, він максимально нелояльний в плані, наприклад, тут я думаю, що Роман, правильно? Так. ж? Роман, мене знає того оператор, можете йому лайк поставити. Якщо гарно зніме, якщо ні, то, блядь, в'їбіть дизлайка. Так от, він, типу, такий Душенко, хто це такий? Я оце сказав своє ніколи не, і все, і Роман такий, десь я його чув. Тобто, лояльність така собі, але якщо б Роман там умовно дивився зі мною на Ютубі, тобто, коли там він би дивився зі мною там відос, де я там 15-20 хвилин щось розказую, лояльність була б набагато більша. А якщо ми заходимо в Телеграм, і тобто людина реально там на тебе підписана, і від тебе приходить сповіщення, як від мами, бляха, і чувак заходить, дивиться і так далі, він до тебе ще більш прив'язаний. І мені здається, того, що тут вже питання в лояльності аудиторії, того її треба акуратно там звідти туди, звідти туди. Ну так, але ти комплексно це все робиш, і Так. в принципі зараз всі роблять це комплексно. Так. Тобто є історія Telegram, TikTok, Insta, YouTube, Телеграм я різні формати. пробую поки Пробуєш що помаленьку. Телеграм я злегенько так заходжу, дивлюся, що куди і як правильно. Але це цікава історія. Однозначно. Тобто мати великий телеграм-канал – це класно. Окей. Добре, ну що, зараз нам вже точно написали хейтерські коменти, харе пиздіти про блогерство, розкажіть щось про машини. Давай поговоримо щось про в цьому тачки. я вже не розбираюсь, до побачення. Все, дякую. Дякую, що прийшов, блін, точно. Скажи, будь ласка, дивись, за тобою BMW. BMW. Як ти? Баварішен, Моторішен, що там? Не знаю. Веркін. Веркін, Але, Вагін, щось там. як кажуть поляки, бенджі шмів витрати. Так, точно. І скажи, будь ласка, я чув, ти мені сьогодні говорив про те, що BMW – це типу прям твоя любов. Так, Ти це любиш моя BMW, любов. ти прям на неї дивишся. Вже ти прям на неї. Розкажи, будь ласка, про свою любов BMW. З чого типу, почалося взагалі? Коротко. Яка була перша твоя BMW? Перша BMW Є46 318, Окей. 2003 рік. В мене нема грошей, я вчусь в Польщі, я продаю фотоапарат за $400. Ще $2,500 позичаю. І їду купляти машину. Тобто я не знав взагалі, що це має бути Mercedes, Audi, BMW. Мені BMW дуже сильно подобалося з вигляду. І відповідно я приїхав з другом в інше місто в Польщі. Він сказав, що, щось таке собі. Я кажу, блядь, давай беремо, що ми Типу, ми вже приїхали. Ми вже приїхали, давай забираємо. Тачка коштувала там 11 тисяч злотих. Я йому кажу, давай за 9 заберу. Він каже, ні. Я кажу, добре, на 11. Такий мене був торг. Типу, він каже, Торгуватися ти вмієш. Вмію, ти зрозумів. Тобто, ще б чуть-чуть я б йому 12 заплатив. Нормально, слухай, нормально. І він каже, проїдься, подивись, що нормально все. Я сказав, ні, хай друг приїдеться, друг проїхався. Бо ти прав ще нема просто. Ні, я мав. Просто я не вмів їздити. Друг проїхався, каже, слухай, щось її трошки пиздує її трохи, якщо так чесно казати. Машина там, кундюк туди-сюди валить. Я кажу, слухай, це дуже критично. Він такий, я кажу, це дуже критично. Він каже, я кажу,
блядь, це не критично. А він такий, Це не критично. ну, це не Це не критично. Я критично. такий, Берем. все, Давай, на бабки на 12 стіл тисяч, полетіло. зверху ще 1000 вам чаюхи. От. Я, щоб ти розумів, їдемо в інше місто. У мене телефон розряджений. Я за кермом вперше взагалі, типу, якщо сам, а ще й в Польщі на трасі. І тобто, щоб ти розумів різницю, я останній раз у Франківську їду попри люки, попри ями отаку от, типу 30 км на годину, і тут клац, я купив машину. І ти на автобамі, І так? я їду на автобані 90 чи 100 км на годину, і тако в телефоні, тому що я не знаю, куди їхати. Мені чувак каже, їдь за мною, і сам собі поїхав. Ну, типу, А ти з ним просто не встигаєш. я не встигав, того що потім я загубився, я не знав, куди їхати. Ну, коротше, я дуже там цікава історія, як я добирався. На телефоні було 2%, і я взагалі не знаю, як я в тих Катовіцях знайшов, куди мені до гуртожитку доїхати. От. Але в загальному, отака моя була перша історія з машиною, і BMW від цього, мене здається, почалась любов до BMW. Добре, і потім була ще якась історія з машинами. Ну, Як ти багато від BMW цього було. пірдіжа дійшов до нормальних тачок, до електротачок, маю на увазі? Стоп. Я правильно Від цього розумію? пірдіжа. Ото що, знаєш, типу, Пірдіжа. ти їдеш, типу, димить, смердить, знаєш, гудить. Оце херня треба заливати бенз, типу, в бак. Знаєш. ти говориш І про ти купив нормальні- нормальну тачку. Нормально. Нормально. На яку ти ставив Електрику. пістолет, на ніч поставив, зарядився, пішов собі спати, зранку проснувся. А вона чик, нахуй і поїхав. згоріла, да, я розумію. І не пердить, і все нормально. Взагалі не пердить? Ні, ну реально. Ні, ну давай так. Тесла це... Чекай, то ти зараз захейтив, типу, електромашину, виходить? Ні в якому разі. Ні, Електромашини... розкажи прямо, це херня? Так. Ні, дивись, електротачки, на мою думку, мають своє місце, Так. чи це друга машина в сім'ї. Окей. Все. Окей. Тобто, якщо друга тачка, кайф. Типу, мені подобається, ми зараз взяли там Теслу для дружини, хоч я сиджу і просто плачу в тій Теслі, але розумію, що для неї це ідеальний варіант. Ну, що ти купиш там? Так і перша теж була Тесла, так? Перша була Вайка. Так Вайка само, була так. перша. І, добре, і чому? Типа, це було цільово прям для блогінгу? Чи ти, 50 на 50. чи ти такий ходив, думаєш, бля, нормальні пацани Ти на не знаєш, Теслах як я, ти знаєш, їздять? як я... Не Ні, знаю. я якраз думаю, блядь, на Теслах їздять одні, ну такі, знаєш, гандони. Ти думаєш, я буду одним з них, Значить, моя тема, знаєш. Ні, насправді, якщо говорити чесно, мені здається, що Тесла це була на той момент, що досить цікава машина в плані блогінгу. А Того, який що це рік був взагалі? Це був 22-й? 22-й рік. Це вже війна почалася? Так, 20, Окей. це якраз той був час, десь 22-й рік, 23-й чи 22-й, ну коротше. До речі, друзі, вже від 22-го року триває війна, і як бачите, в Назара є дуже класний надпис на футболці «Русофобія із окей». Тому я дуже вас всіх прошу не забувати про те, що війна триває, підтримати збір Сергія Стерненка на дрони, для того, щоб знищувати ворога і чим швидше закінчити війну. Так, залишаємо QR-код і донат. Так. Тому, будь ласка, цей скануйте і донатьте. Отак. Отако. Значить, ти купив Теслу в 22-му році, почалась війна, нема бензи, і ти такий думаєш, заєбісь. Я Так. знаю, що робити, вихід є, я купляю електротачку, правильно? Десь так це було. Коротше, 23-й рік. Тобто це вже рік після тої зими, коли Так, розхірячили так. москалі по всій електростанції, Було- вже не проблемна було- кількість дизелю Так. з електрикою, і Назар такий каже, Я продаю куплю свою, собі Теслу. я так? продаю свою X5, X5, F15 Так. і купляю Теслу. Тобто в мене тоді був такий момент, просто що я такий, це щось цікаве, нове. І в той момент мені здалося, що нарешті це щось доступне. Того, що, напевно, мені здається, Тесла якраз через цю історію що трошки попадали в ціні. І мені здавалось, ну все, куди вже нижче? Правда? Блять. За скільки ти купив Вайку на той час? скажи? 31 тисяча доларів це була найнижча ціна на всьому авторі. Слухай, то це і на сьогоднішній момент непогана ціна на Вайку. Та, знаєш, як я її провіряв? Ніяк. Так само, як свою BMW першу, так? Так. Такі чуваки. Нормальна машина, тут нічого не хрустить. То, що хрустить зліва, це херня, так? Типу, докладаєш якась Подивись на реакцію моєї дружини, я всі машини майже перевіряю. Слухайте, запишіть номер Назара. Якщо хочете продати машину, дзвоніть йому, він купить вас її. Та, я просто приїхав. Назар, ця BMW для тебе. Ага, я зрозумів. 36. Дякую. Косарь зверху даш чи ні? Да. Ні, 36 не підходить, за 38 заберу. Віддаєм. От, і типу, я просто прийшов такий, нормальна машина? Каже, нормальна. Я кажу, ну давайте. Скільки там? У нього 33 500 стояло. Я кажу, ну то за 31 заберу. Він такий, подумав, каже, ну ладно, добре, забирай. Я такий класний, дешевший. Тобто ти вже, коротше, після попередніх 8 BMW на кінець навчився торгуватися, коли купляєш машину.
Я вже дуже Бо тому що впевнений, тебе на це кожній торгуватися. BMW натягували, напевно, коли в тебе її перекупляли, ти зрозумів, що люди вміють торгуватися, і такий, думаєш, теж треба торгуватися. Давай, я для відео скажу, що це було так, але люди думали всі, що дуже вигідно купляють машини, а я майже в кожній машині йшов плюс. Так що... Коротше, ти не тільки автоблогер, ти ще й автобізнесмен, виходить. Ні, я просто дуже до машини добре ставлюся. Я вмію її, навіть якщо як, я не жалію грошей. Ну, тобто, щоб ти розумів, у мене була Є70 BMW дизельна, на якій було 250 тисяч пробігу, я тоді на той момент мені здавалося, що це небагато. Так я її на офіціалі повністю обслуговував. Я туди тулив просто по 30 тисяч. Хто ти є, Назар? Хто обслуговує BMW на офіціалі дизельну з пробігом 270 тисяч? Ну, Оце моє питання. жах. Але зато я потім їх отак от просто за те, що вони не могли мені цей запас, розхід, вони мені не могли розхід зменшити, і я їх отак от просто за тих 20 тисяч, за тих 30 тисяч, які вони в мене цей. І от, що в результаті вони мені якось на один день навіть дали були найновішу G05, щоб я поїздив. Типа на заміну чи просто? Так, на заміну. На заміну. І вони все одно нічого не порішали. Щоб ти розумів, у мене на дизелі було 15 літрів розходу, 16 літрів розходу. Ну це ж BMW. Ну, це BMW. 3.0 дизель, напевно, ні? Так. Ну, Це окей. їхня це. От, якщо Так з ми Теслою. повертаємось до Тесли, я на ній відкатався півроку навіть. Ну, тобто, я така людина, що бачу пизду залажу. Найглибше. Це типу, от такий, прям- О, ти тут, о, такий. Прям з головою, грубо кажучи. І це Того, була що, вона, це була вона. Ну, як сказати, Ні, ну але після BMW не все так погано, бо BMW це вже, типу, знаєш, глибоко виходить. Да. Чи Tesla була глибше, ніж BMW? ну, в BMW це глибоко, коли хтось ззаду, і глибоко. Я понял. От. А тут А Tesla з якої сторони з Теслою виходить? отак от. Ага, окей, я понял. От, якщо серйозно говорити, ну, тобто для мене це було правильне рішення, того що я з цього почав вже контент якийсь актуальний про електрички. Я побачив, що це людям цікаво. Тобто, я, знаєш, якраз роблю то, що інші бояться, і за рахунок того, мені здається, в мене є перегляди. Того, що, наприклад, ну, не треба дуже багато мати мозгів, щоб купити Теслу тоді, коли вони падають в ціні, всі їх продають через те, що нема електрики, просто нема де зарядити. А я, щоб ти розумів, навіть не мав де заряджати вдома. Ну так, тобто ти жив тоді ще в От. квартирі, я так Так. розумію. І, Ця історія була з квартирою. Я жив в як ти квартирі її заряджав, окей? на швидкісних. Повністю на швидкісних Так. станціях. І для тебе це типу, було окей взагалі? Тобто ти коли купляв, ти думав про це, чи ти Ні. взагалі похер? Просто взяв тачку, буду Так. заряджатися на швидкісних станціях, подивимося, як воно буде. Да, так і було. було важко? Ні. Типу нормально, без напрягу? На той момент мені здавалося, що це нормально. Окей. Але коли ти почав рахувати бабки, ти зрозумів, що щось не то. Та чого, я просто... Ну, в плані Кажу. розходів. Я пам'ятаю, просто в тебе були відоси, там, де ти порівнював там, вартість, наприклад, зарядки Тесли з BMW, типу, скільки коштує то, скільки то. І в результаті вийшло так, що Тесла ніхіра не дешевше, Так, Тесла ніж ніхіра не дешевше. бензинова беха, Так, правильно? 100%. Якщо на швидкісних станціях. Це якщо ти не працюєш з GoToYou, які тобі дають весь час все на халяву. GoToYou, То є дякую. красавчики, до речі, молодці, хлопці. Ні, реально, це не рекламна інтеграція. Це рекламна інтеграція В нього, GoToYou. та, йому заплатили, GoToYou, мені скиньте ні. мені гроші, будь ласка. Це від душі. Типу. Поповніть баланс ще хоч на чуть-чуть. Так, розкажи, як було взагалі. От, тому що, розумієш, багато людей, які дивляться наш канал, вони, наприклад, з тої аудиторії, які бояться пересісти на електроавто. Тому що вони такі, типу, їздили на ДВЗ, тут, типу, електромашини стали популярними, і вони все одно переживають. А де вони будуть заряджати, а що, а як? Окей, по зарядках. Насправді інфраструктури вже дуже багато. Тобто, якщо ви не боїтеся цін, тобто того, що зарядити тачку буде коштувати там $1500 гривень плюс-мінус, відповідно, ну, в залежності від батареї, від чи то швидкісна зарядка, чи повільна зарядка від ціни, плюс-мінус кілометр 1500 гривень. Відповідно, якщо вам десь треба далі поїхати, у вас є швидкісна зарядка. Якщо ви десь вдома, заряджайтесь вдома. Тобто суто купляти тачку, щоб на електриці їздити – bullshit. Якщо у вас немає ще однієї дизельної або бензинової машини – bullshit. Якщо у вас немає вдома де заряджати, ну так само така собі історія. От, це дві поради. Дивись, зразу нападає на тебе. Я, як, типу, знаєш, людина, яка захищає електротачки, говорю наступне. Є просто різні категорії людей. Є люди, які, як ти говориш, їздять на далекі дистанції, наприклад, однозначно на сьогоднішній момент це трошки складновато. Хоча це все одно реально. Ти ж сам знаєш, ти сьогодні ж приїхав на Теслі, в Айці, з Києва до Львова Так, доїхав, да. був Сльози були. був плакав прям, так? Дуже. Їхав без кондюка, типу, все Ні, було ну печально. прям такого не було, але чуть не закоротило. Да, без... Ну, але дивись, тобто, розумієш, тут історія про те, що є люди, які все ж таки користуються машинами в місті, Так. або в межах, типу, не знаю, там, свого населеного пункту, кудись там поїхали між короткими містами і так далі. Які найближче, не знаю, там, за останній рік не виїжджали далі, ніж на 200-300 кілометрів. І повір, таких Ну, більшість. ясно, таких що в більшість. теперішніх реаліях так і є, що більшість Ось, особливо і- чоловіків. Ну, типу, так. Але, тим не менше, типу, в таких реаліях електротачка – це абсолютно окей. Факт. Тобто, якщо ти маєш де вдома їх заряджати,
Електротачка топ. Тут ще так само питання в стилі їзди. Того, що, умовно, коли ти їдеш з Києва у Івано-Франківськ на BMW за 5,5 годин від знаку до знаку, Погоджуюсь. а потім сідаєш на електричку і за 9 доїжджаєш там за 8, того ж ти не можеш ні швидко їхати, і тебе ще зарядки. Тут вже трошки інша історія. Того, знову ж таки, питання, я не кажу, що хтось там поганий, хтось хороший, як правильно їздити, просто до кожного все підходить різне. Наприклад, ти собі купиш QS, ти їздиш 90 км по трасі 100, ти проїдеш, бляха, 600 км, ну тобі похер, ти можеш їхати куди хочеш. Ти за 600 км полюбе раз станеш, там, типу, там, чи навіть за 800, якщо тобі треба проїхати. Ти раз зупинишся і якраз за той час дозарядиш. Типу, вип'єш кави, там, почешешся. Тобто це максимально нормальна історія. Окей. Місто, електрички топ. На дальняк, якщо ти повільно їздиш, електрички топ. Але все рівно, ну, мати бензинову якусь або дизельну тачку, насправді прикольно. Того я от зараз до цього якраз і приходжу. Тобто, що одна електричка, інша... Типа дві машини в сім'ї, одна електрична, друга ДВЗ-шна. Добре. Мені ще цікаво взагалі от історія про те, як ти з Тесли потім пересів на Зікр, правильно? Ні, на п'ятерку BMW. Правильно, що була після Тесли п'ятерка, а після п'ятерки... Зікр. Добре. Питання, чому ти взагалі подивився в сторону Зікра, мені цікаво? Зікр топ. Це просто найкраща електричка, яка в мене була. Якщо ви будете Це розглядати... було небагато. Давай, ну, типу, ти тільки 3, в принципі, по Теслі. Та не тільки. Ну як? Тесла, Беха і Зікр, правильно? І ще одна Тесла. Ну, типа, але 3, виходить. Ну, насправді Зікр – це найкраще, на чому я їздив з електричного. Тобто, ясно, що, можливо, ми будемо зараз сюди приплітати якісь EQS. Вони, напевно, будуть чуть м'якші, чуть зручніші, але саме вигляд, запас ходу, зарядка і, ну, в Z-спорті комплектація і Алькантара – це Салон з прям Алькантари. Топчик. дуже сильно. Тобто, легенько вам розкажу. Я Теслу поміняв на BMW. Так. Як ми мінялися, ти сам вже догадуєшся. Ми просто постояли, нормальна тачка нормальна, потиснули руки, я доплатив. Без приколу так і було. Тобто, поки в мене не купляли машину, вже BMW, я не знав, що з нею. Тобто, ну, яку я її купив. Мене питають, чи лонжерон натягнули, я кажу, я навіть не знаю, Що таке лонжерон? чи тут щось підмальовували, чи ні. От. А потім, коли я вже продав BMW, я її гарно зробив, знову ж таки, в мене питання було з Зікром. Мені трохи не ставало грошей, але я дуже сильно хотів проект. Мені здавалося, що це буде дуже цікаво, коли буде якийсь сторітелінг. І якраз подавався Зікр з стукнутою панорамою. Так, я пам'ятаю це. Це був новий Зікр, Z-Sport комплектація максимальна. І на той момент, коли вони коштували 55-56 тисяч доларів тут, стукнутий був за 44 500. Ну, це, якщо чесно, ціна топ. Це дуже хороша відверто ціна. класна ціна. От. Тобто просто потім Це пояснити... може все ж таки через те, що ти був блогером, тобі Ні, трошечки так на підкрутили? нарі так стояло. За такою ціною? Спочатку 46 500, потім, коротше, щоб ви розуміли, у мене взагалі машина ще не була продана, тобто я навіть не знав, що я буду купляти Зікра. Я подзвонив за неї спитатися, вони сказали, та, продаємо, я кажу, ну, $2000 скинути, він каже, зараз поговоримо. Ну да, потім передзвоню, скинемо. А я навіть типу, не планував його ще купляти. Я такий, окей, вже двушка Ти є. просто пробивав, ніби, виходить. А в результаті ми там ще домовилися за невеличку колабу, і мені за 43 500 її віддали. Прикольно. От. Прикольно. І мені здається, що це дуже була прикольна історія, але знову ж таки, я ентузіаст. Я приїхав, дав гроші і аж стою вперше сів в неї. Я навіть ніколи не їздив на Зікрі. Аж потім, після тижня, ти подивився, скільки коштує панорама, так? Так, типу, я отак це все робив. Я все інтуїтивно робив. І, ну, як виявилося, знову ж таки, це все було досить правильне рішення, того, що дуже цікаво, як на мене, вийшов проект. І, ну, для мене особисто навіть це було не як для блогера, а як для людини, яка поюзала тачку. Прям дуже класно. Я зробив її в обвіз під FR, То я ти замовив. $15 000 витратив. Ну, давай так. Якщо умов, тобто, щоб порахувати все? говоримо все, десь плюс-мінус 15 воно стало. Того, що, Це рахуй, типа пачка і ще пів пачки. це типа доклав до 4 машини. ланоси, да. 4 ланоси, виходить. Тобто машина коштувала 45, тобто ти третину тачки ще довніс до неї, Ну, виходить. плюс-мінус так. Але давайте не забувати, що я блогер, і відповідно я як вуш туди-сюди, пробував домовитися, десь туди-сюди, якась рекламка, щоб і проект був цікавий, і тобто, і щоб не влетіти дуже сильно на гроші. І от воно якось так зійшлося, плюс-мінус, що воно гарно плюс-мінус І стало. ти, значить, сідаєш в Зікр, значить, в тебе було, ну, з останніх таких свіжих вражень Тесла, BMW і Зікр, так? Я правильно показую? Тесла, BMW і Зікр, так? Так, не повіриш, я як фанат BMW все рівно тобі скажу, що Зікр був топ. Тобто, Серйозно? Тобто навіть в порівнянні з BMW, добре, але
керованість. От що ти скажеш про керованість Зікра? Тому що дивися, у нас теж багато відосів про Зікр. Я теж, до речі, на Зікрі 01 їздив і в Київ, і вертався назад на одній батарейці і так далі. І дуже круті відоси нас вийшли. Мені в Зікрі все подобається, все прям мега круто, але по керованості, мені здається, якщо порівнювати з BMW чи з тим самим Тайканом, про який тобі сьогодні розказував, чи з Audi RS-кою, Зікр трошки не дотягує. Не знаю, за врахуванням чого, все ж таки трошки ти ж інший врахуй форм-фактор, висота. масу. І так, ну, маса інша, так, однозначно. Але дивись, Тайкана маса не менша. Погодься. Але центр ваги центр нижчий. ваги нижчий, так. Але чи тобі не було після BMW по керованості трошечки нехватки? От в плані Не того? було. Не було. Тобто мені прям було топ. Відчувалось деколи, що, ну, можливо, чуть гірше. Але давай чесно, коли ти їдеш на тачці, яка там скільки, 2,5 тонни, плюс-мінус кілометр, то... І 3,3 до сотки. Так, і 3,3 до сотки. Ну, давай там 3,5 реально 3,5 вона їде. Це прям кайф. От по керованості скажу так, коли ти втоплюєш тапок в пол, типа, так, коли ти втоплюєш тапок в підлогу, ти починаєш херачити, і тобі треба ловити машину. Так. Ловити тобі 100% треба по дорозі. І, як виявилося, на перформансі Model Y це так само треба робити. Тобто воно не так сильно можливо, але треба. Через те, що під тобою дура на 789 кінських сил. Я думаю, що будь-яку машину би треба було ловити. Але якщо ти вже там їдеш навіть тих самих 200, стабільно, не тиснеш, то машина дуже добре тримає дорогу, і розгін в неї прям суперський. Тобто це найшвидша машина від 100-200, на якій я їздив. Ну, от реально, в чому прикол електротачок? В тому, що в них немає оцієї, знаєш, історії, що 0-100 вона прям рве, а 100-200 вже динаміка втрачає. Це більшість електричок так, Зікр ні. І я не розумію, таке враження, ніби в нього після сотки включається просто якийсь буст, тобто, і воно прям тисне. Ти просто після сотки натискаєш і тебе відкидає. В перформансі навіть зараз такого нема. Я тобі скажу, знаєш, от про Zikr я собі тільки що просто задумався. Ти коли сьогодні зайшов до нас в салон, ти зразу, Zikr X. Типа, ну, машина трошки іншого формату, абсолютно іншого формату, іншого бюджету, але ти так до Zikra прикипів, я так розумію, як до дуже бренду. класно. Так? Я тобі скажу, до речі, що от Zikr і BMW я часто дуже порівнюю по філософії бренду. Бо я, наприклад, теж дуже люблю BMW. От сьогодні реально тут за мною, як твої два улюблених бренди, так і моїх. Я прям люблю Zikr страшно, BMW теж One Love. І мені здається, що ці два бренди, вони дуже близькі по філософії. Та? І, власне, чому ти до Zikra прикипів? Бо ти відчуваєш, воно і динамічно, і красиво, і все інтуїтивно, так? І правильно ергономічно пропрацьовано. І тобто є оця історія. Є, от я так само відчуваю, що воно якось досить близьке одне до одного. І навіть якщо просто рівняти, тобто з іншими електричками, навіть з тою самою Теслою. Тесла – це як айфон, і тут нема що сперечатися, того що вони вже дійшли до того. Тобто все досить автоматично, плавно, оновився. В Zikra є так само свої мінуси, до речі, можу про них накинути, що типу оновлення, ти мусиш тільки заїжджати до дилера, оновлюватись. Херня. Китайська мова. О, чекай, ми ж відкрили своє СТО, це не херня. Ні, типа, якщо ні. ви хочете оновити свій Zikr, приїжджайте на СТО, ми це все зробимо, до речі. Ви це можете зробити, але якщо об'єктивно говорити, це треба робити за гроші. І це мінус. Абсолютно, тобто, так. давай чесно В порівнянні говорити. з Теслою, Типу, GBT-шка. Її поміняти, мені здається, досить важко. Типу, І дорого, так. Хоча насправді, от вже з іншої сторони плюс, колись був чат-демо, типу, взагалі в більшості там електричок, і це була біда. GBT-шок є дуже багато, і по Україні можна вільно їздити повністю. Ну, тобто ти не відчуваєш проблем. Плюс, зараз вроді вже завозять, здається, на CCS других, правда? Це така історія, там насправді не до кінця вона правдива. Так, частково. Коротше, в теорії вони можуть теорії, бути. Так, вони Якщо можуть бути. будуть, В теорії, дивися, це буде оскільки супер. в Європі є офіційний Zikr, відповідно, з Європи можна буде купляти порти європейські, зікровські, їх тут замінювати на оригінальні. Так, ми робили за D4, за D6. Це абсолютно реальна історія, і з Zikrами точно так само буде відбуватися. Ну, якщо порт це вже, типу... Але дивись, ти сказав правильно, що GBT-порт на сьогоднішній момент в Україні це вже не проблема. Так, бо в це дуже 22-му році, коли ми почали привозити електромобілі, їх було 0. Сьогодні ти відкриваєш карту GBT-портів, і їх є маса. дуже багато. Тому що всі сучасні зарядки ставляться виключно Це факт. GBT-шками. Оце великий плюс. Тобто, що зараз саме і GBT-шок є багато. Того, з якихось таких прям мінусів треба, можливо, що чуть більше часу з Zikr побути всюди, для того, щоб більше було запчастин, щоб більше було, відповідно, можливості оновлювати, можливо, вони вже дійдуть якось, що це вже можна буде по повітрі робити, і додаток українською. Назар, але дивися, ти просто мусиш розуміти, що Тесла в Україні з 15-го року, першу Теслу привезли, я пам'ятаю, в 15-му році, у Львів, до речі, це вона потрапила тоді. Ми на першому подкасті нашому, до речі, про це говорили з хлопцями, з Богданом і з Маркіяном, де якраз цю історію розкручували. 15-й рік, сьогодні 25-й, 10 років. Zikr перший в Україну заїхав в 23-му. Типу, 2 роки він в Україні. 23-му, точно? Так, в 23-му перший
перший Зікр попав в Україну, це Окей. був Дорест, Ага. 001 Дорест, я пам'ятаю, як ми його привезли. Це було десь приблизно літо 23-го року, або навіть вересень 23-го року, тоді вони тільки почали з'являтися в Україні. Тому тут якби трошечки ще замало часу прийшло, розумієш? Я з тобою І погоджуюсь. погодься, що за 2 роки вже дуже великий стрибок відбувся в розвитку інфраструктури до Зікра, обслуговування Зікрів і так далі. І воно ж рухається туди. Зікр дуже добре зайшов. Тобто він, знаєш, я тобі скажу так, що якщо ми говоримо про BYD, мені здається, що це просто чуть нижчий сегмент. Тобто, взагалі, машин в порівнянні до Зікра. Чогось воно мені так Абсолютно, сприймається. точно. Тобто, якщо ти маєш там енну суму грошей, ти йдеш купляєш BYD. Якщо ти маєш більше і можеш собі дозволити, тоді ти йдеш купляєш Зікра. І Зікр для мене трошки вищий і класом, і якістю, і всім. Тобто я не кажу, що BYD – це погана машина, але я вважаю, що якщо в тебе є можливість гроші дозволити, Зікр – це найкраще. Ну, дивись, тут я би сказав, що чи так, BYD – це більш такий масовий підхід, Так. в принципі, до автотранспорту, тому що вони, по-перше, в них асортимент капець який широкий, вони там від 14 тисяч доларів за нову тачку беруть до 220, тому що в них насправді є багато різних брендів. Вони ж не тільки під брендом BYD працюють, в них є і Denza, і Yangwang, типу, багато різних брендів. Цей, що та? стрибає, той, що вроді стрибає, теж- той, що амфібія, плаває і так далі. Та? І відповідно, якщо ми говоримо про сам BYD бренд, я завжди порівнюю BYD з Маздою. От мені чомусь так воно лежить. Масовість, правильні рішення, класні технології, але тим не менше це Mazda. Да. Зікр – це BMW. От так, щось, розумієш? щось в такому десь воно роді так, є. правда? От я погоджуюсь 100%. І ще мені дуже цікаво вже нарешті подивитися на 9X. На Зікр 9X, який презентували гібридний. Цей, що Калінан. Типа, коротше, під такий Каліном. величезний Так його танк. чекаю. Я взагалі, я просто, от мені, дуже би хотілося саме, якщо вже, як я казав, що я не роблю огляди на тачки, саме на такі Зікри. Але це, до речі, гібридний автомобіль. Я би зробив, так, він послідовний, здається, гібрид. Так, послідовний гібрид. І ми, до речі, недавно знімали відео про гібридну машину Лісян. Не знаю, ти чув взагалі Який? про таку L9. Я чуть не купив Лісян після Зікра. L9 чи L8? L6 чи L7. L6, так. Ну, тоді мені грошей ставало тільки на нього. От, Окей. я прям був дуже близький, тому що я з дружиною говорив про це, що мені здається, що це теж якийсь цікавий наступний крок. Але, можливо, добре, що я це не зробив, тому що, насправді, якщо так подивитись, після того, як я купив Зікр, я почав помічати, і почало ставати все більше і більше Зікрів на дорозі. Лісяни я стараюсь помічати, але їх дуже мало. Прям дуже мало. І я би, напевно, не попав цим. Тобто я би міг прогоріти, типу, з цією історією. В плані, ти маєш на увазі зачепити аудиторію, так? Так, це раз, і потім грошей так само 2. Тому що мені здається, що я би досить важко було би продати. От, того в мене таких, бо з Зікром я так само ризикував грошима, але тфу, ніби, продав, та й добре. Чуєш, а були такі історії з Зікром, ти коли купив Зікр, це все ж таки ще такий був початок, типу, хайпу на Зікрах. Тобто, вони вже були в Україні, але їх все ж таки ще оберти тільки набиралися. Були такі історії, що там підходили з тобою, не знаю, фоткали твій Зікр, типу, дивилися, питалися щось про машину. Були такі історії? Почнемо з того, що я був таким спочатку. Добре, ти впізнаваний. так. Ні, я кажу, що я був таким спочатку, що я підходив до людини, яка на Зікрі, і щось там питався. А потім вже, давай чесно, люди, яким було цікаво, підходили, питались, але найбільший цей пік вже почався, після того, коли я його зробив, і всі знали, що це мій Зікр. Ти його повністю передів в еферку, так, виходить. Я старався зробити якийсь більш унікальний продукт, того умовно там різні деталі, які були там червоні в ефер оригінально, я перемалював в оранжевий, щоб він був в кольор супортів і салону. Тобто там чуть-чуть свого додав, чуть-чуть отак. І мені здалося, що вийшло дуже гарно, і люди... Я тобі скажу чесно, вийшла красива машина, реально крута. Люди фотографували, я думаю, що хтось впізнавав, хтось там мені пікав, махав, хтось просто фоткав, того, що цікава машина, таких на дорогах небагато, того, що оригінальних еферок, давай чесно, там на пальцях однієї руки можна, я думаю, порахувати, що в Україні є. До речі, дивись, еферка насправді, як машина, вона ж коштує орієнтовно десь 105 тисяч доларів. Нова. Так. І за 105 тисяч доларів машина на 1000 плюс коней з такою реалізацією, з такою ідеєю, в принципі, нема взагалі з чим порівняти. Тому що якщо брати той самий Taycan чи RS GT, там оверпрайс, там ціна 180-200 тисяч євро за якщо ми говоримо про нову машину. Правильно? І типу еферка це теж один з топових автомобілів. Але я просто не бачу в сенсі в еферці взагалі, того, що дивись, вкинути туди, там, нехай буде 15, там, 10 тисяч доларів, 15, щоб її переодягнути, це раз, то якісно це зробити. Того, що, чого така ціна вийшла, того, що там тільки плівка, там, 5 з чимось тисяч. Плівка дофіга коштує. 5 чимось тисяч вийшла, щоб це якісно плюс зробити. Плюс диски, я так розумію. Весь перелік. Ти зробив,
Те класна тачка виглядає. І як ти зачасто їздиш, там, типу, 0-100 давиш. У нас навіть нема де так їздити. Але мені здається, якщо не помиляюсь, що в еферка твердіша. Типу, Так, а там інша підвізка. В неї інша підвізка, Так. відповідно, тут двокамерна пневма. Так. Відповідно, ти від цього танцюєш, що, типу, ти вже не будеш так часто їздити, тобі залишиться тільки вигляд. Вигляд ти можеш зробити, не переплачуючи ще, скільки ти, ще зверху 50, ще один зікр. Тобто ти можеш мати два зікра. Два зікра, ну да. Замість одного, на якому ти пару раз тиснеш і все. І ніхто навіть не буде знати, чи в тебе справжня еферка, чи От не справжня, іменно. по суті. Да. До речі, якщо ми говоримо про порівняння Зікра і Тесли, в нас є клієнт Женя, який має і перформанс, вайку таку, як у вас, і Зікр на 01. І він розказує, я, наприклад, з Зікром люблю в трасі їхати, бо він з Закарпаття, він часто Львів-Ужгород робить дорогу, а з Зікром, Теслою, точніше, по міжмісту, а з Зікром по місту. Тому що Зікр більш комфортний, за рахунок пневми, типу, він такий більш вальяжний, це якраз про що ти говорив. От мені цікаво теж порівняння, якщо ти говориш про Теслу і про Зікр в керованості. Тобі все ж таки ближча історія керованості Зікра, що він такий спокійніший за рахунок двохкамерної пневми, чи історія Тесли жорсткої підвізки, де ти можеш, типу, давай зайти в чесно, поворот. В Теслі, оце зараз ми їхали в Львів з Києва. Ну, якщо так закрити очі, знаєш, і так прислухатись, виглядає, ніби ти вже їдеш в катафалці на цвинтар. Ну, тобто, вже все скрипить, хірово, гудить. Ну, мені не заходить. Причому в Тобто, тебе 22-го року ця так, Тесла. 23-й вже майже. 23-й. Там, типу, 12-й місяць, 22-й. Тобто, там рестайл двокамерні пні, двокамерні вікна, все. Ну, тобто, і шумка окремо що зроблена. І все рівно, десь є якісь скрипи, десь є щось. То, що до чого я не можу привикнути. Я розумію, що це Тесла, і це окей для неї. Але я вже рівняю до Зікра, я розумію, що в Зікра, можливо, навіть чуть слабша шумка, але він був весь зібраний. Тобто, після того, як я купив потім i4, i4 так само, ти сідаєш, ти відчуваєш, ти сідаєш в BMW. Єдине, що в мене цокало, це ремень безпеки, коли збоку ніхто не сидів, і воно, знаєш, билося. Це єдине, що було в Теслі, щоб знайти, що єдине, що цокає. Це треба всю Теслу нахуй перебрати, або весь салон викинути, і тоді, можливо, нічого не буде стукати, але це не точно. Окей, але тим не менше ти все одно купив знов Теслу. Так, Чому? тому що це машина. Хто ти є? Типу, ти Це- кажеш Тесла, гамно, я Теслу купляти більше не буду, ентузіаст! і чувак приїжджає на Теслі, розумієш? Ентузіаст! Чому? Скажи, чому? Я купив Теслу для дружини. Тобто Так. ми купили з нею разом цю машину, щоб вона їздила. Окей. І для мене це було ідеальним варіантом. Ми спочатку взяли i4, поїздили на ній. Вона тебе чуть не збила? Це ж на цій машині було, так? Так. Ну, тобто це було постановочне відео, але я Не забрав. кажу цього, ми ж Ні. домовлялися. Вона мене збила, я полежав в лікарні і зрозумів, що цю машину треба міняти. А чому? Це, до речі, можна буде на цей вирізати на інтро. І ми зрозуміли, що треба міняти, тому що я трошки піддався Настіним чарам. І їй дуже подобалось i4, сподобалось з вигляду. Я їй сам це запропонував, і вона така, давай. І знову ж таки, людина, яка просто тільки отримала права, вона не дуже шарить взагалі в їзді, по зручності і так далі. І вона дивиться очима. Купляє, точніше, очима. Ні, ну, дивись, візуально. Дивиться очима, Дивиться блядь. очима, це нормально, вона і так Який дивиться я очима. доктор. Дивись, купляє очима, але BMW реально красива тачка. Дуже красива машина. Але це ж та сама Але трійка, давай це ж сама чесно, трійка і четвірка. Я тобі Ну. скажу, що після того, коли ти вже поїздив на Зікрі, які там 50 плюс коштує, ти хочеш рухатись далі. І типу, я розумію, Ти вернувся назад, виходить. головою я розумію, що я купляю це вже другу машину, і це насправді для мене скачок за 1,5 роки, як я купляв Model Y просту, і це були всі мої гроші там. Я зараз купляю Model Y Performance, і це просто друга машина, на якій кататися. Це типу скачок. Але серцем я відчуваю, що я вже не можу в таку машину сідати, тому що хочеться рости. І якщо чесно говорити, дивись, беха була класна. Але кліренс За низький. Тобто об'єктивно їй зачепити губу десь дуже легко. Друге, не вистачає тих асистентів. Ти береш тачку, яка коштує майже 40, але просто там може не бути там 360 камер, може не бути якихось датчиків, автопілоту може не Тому бути. що коли купляєш тачку, треба дивитися, От, чи є камера, чи нема. Адаптивного круїзу і так далі. Ти від цього починаєш танцювати. Але коли ти купляєш BMW, ти не можеш там дуже сильно причіпатися до комплектації, бо ти більше заходиш своїм бюджетом. Ну так, погоджуюсь. Тобто, наприклад, там мені доставили лазерні фари, там стояли, які максимальні. Їх нема навіть в тачках, які там по 45-50 За 3 штуки фари, та? Фари 3 штуки коштували. Тобто, але там нема 360 камер. Там, типу, проекційний дисплей є, М-обвіз. Але нема вентиляції, наприклад. І нема музики нормальної, наприклад. Да, так? музики Тобто, там по не суті, було. ти пересів з Зікра, де було все, Так. просто навіть в базі, щоб ти розумів, там є все. І тут, типа, BMW, за Так. яку ти заплатив не менше грошей, Ну, а там, бляха, навіть камер 360 не було. BMW, і ти розумієш, ти ніби дав трохи менше, ти маєш привикнути до цього, але потім розумієш, що
Ну, BMW – це конструктор. Ти, коли її береш, ти, не знаю, можеш зібрати її фул на фарах, на всьому і на терпчаному салоні, до прикладу. В Європі є такі варіанти. І на веслах, знаєш? Типу на веслах ми сидиш на механічному регулюванні. Так, і ти оце сидиш. Ну, тобто, і об'єктивно, ми прийшли до того, що Насті вчитися на такій машині не найкраще рішення, тому що вона трохи поїздила і зрозуміла, що їй навіть чуть, можливо, страшно за рахунок того, що тачка, все рівно там коштує, лям плюс. І десь стукнути, давай чесно, BMW, не дешево буде коштувати. От. І ще один момент. Тому ви вирішили купити Жигуль сучасності, Теслу. Так, ще один момент, що це був задній привід. Ви купили задньопривідну BMW. Правильно, вони ж тільки задньопривідні. Вони ж майже всі, М50 є, так. Або є X-драйви, але вони дуже рідко де попадаються, 40-ківки. От. І тільки з американського ринку, наскільки я знаю. Так, бо в Китаї тільки точно там, не випускають повнопривідні. От. І відповідно, я якось їхав там 120, але в мокру погоду. І я, зробив маневр, почув, що задок чуть підкинуло мене. Воно зразу стабілізувало, все нормально, але після цього ти вже морально, знаєш, не до кінця довіряєш тачці. Коли ти привик до повного приводу, і оцей момент, ти його ловиш, і ти вже набагато акуратніше їздиш. І це вже, трохи не то, тебе вже немає цього конекту з машиною. І потім ми продали, і такі, давай об'єктивно подивимося, що підійде під всі критерії. Тобто ми взяли там бюджет менший, тобто, щоб було якби, спокійніше. Щоб новий проект було, щоб вистачило новий проект до класу. Так, до речі, ще ж X я виграв, якраз після того, як взяв BMW, я виграв X, і він мені в 10 тисяч дорожче має в теорії стати, ніж я собі розраховував. І того я розумів, що десь на підстраховку ще би так само не помішали гроші, але тут навіть не так сильно все впиралося, як то, що ми б хотіли підібрати ідеальну машину. Ми дивилися на Є-трони, і прям дуже хотіли Є-трон, тому що він непоганий, але запас ходу, я розумію, що я дуже щасливий, що я не взяв Є-трон, тому що я з Теслою зараз їду, і я прям матюкаюся. Тобто, а на Є-троні це було на Є-троні ми б десь зараз доїхали якраз у Львів з Києва вчора, якщо б виїхали. Це було б реально сумно. Так. Хоча машина дуже класна. Машина топова. В плані, оснащення, в плані матеріалів, в плані посадки, вигляду. 110 євро коштувати з салону. І зараз 25, 30, так. От. Того ми дуже довго вагалися, як правильно. І в нас в якийсь момент навіть проскакувала ідея з Jaguar I-Pace, вгадай, через кого? Бо красива машинка. І дуже добре, що я все-таки не погодився на цю історію. Ми приїхали, посиділи. Jaguar I-Pace красива машинка? Серйозно? Та Назар, скажи, херня як херня, правда? Залупа кінська, але я таке, знаєш, я вже... реально, візуально мені, наприклад, I-Pace взагалі він всередині непоганий. От. Ми не розбираємося, правильно, що автоблогер-ентузіаст просто. І тут було вже питання в тому, що ми приїхали, ще посиділи в Пацанівській в авто, там в них багато було тачок, ми посиділи в Land Rover Evoque, оранжику Evoque. Далі ми посиділи в Мерсах якийсь MLB, щось там якийсь, QEB. QEB, оце про Мерседес. Добре, це зразу показує мою компетентність як автоблогера. І любов до Мерседесу. Мерседес, не люблю вас. Окей, значить, і оцей, як ти кажеш, Мерседес? QEB. Є QB, є QC. QEB, ви поняли. Є QA. Коротше, всі EQ перепробували електричні. Так, ми як тебе взагалі занесло в сторону Мерседеса, мені цікаво? Просто вони стояли. Окей. І ми такі, вони просто там стоять. Плюс-мінус. Я думаю, що вони будуть ще довго там стояти, поки їм назву не змінять. QEB. Так, і нам не зайшло. Тобто, трохи не туди. Я взагалі людина, яка не любить Мерседеси. Audi для мене це щось так посередині, BMW – це любов. Отакий в мене рейтинг. Градація така. Так, єдине, що... А Тесла? І Тесла? Ні, Тесла десь, так, дуже високо, на небесах. І, відповідно, ми дійшли до того, що треба Tesla Model Y або Audi Q5. Окей. Це було два варіанти. За рахунок того, що форм-фактор просто такий підходить в плані посадки, так. Я хотів, щоб було чуть вище, і щоб Настя зрозуміла, що це за посадка, тому що, насправді, давай так, якщо людина вже від'їздить з такою посадкою, вона вже не дуже захоче сідати на нижчу машину. Можливо, через те, що зараз я маю на цій машині так само їздити, я розумів, що мені треба щось вище. Q5 відпала зі сторони того, що ми об'єктивно розуміємо, що дурня брати дві бензинові машини, відповідно, ще зарядка вдома стоїть, поставлена зарядна станція, все рівно треба щось електричне, плюс по місту, з головою. І мені здалося, що за ці гроші Tesla – це прям ідеальний варіант, через те, що
Як не крути, якби я цього не хотів, за такі гроші ти іншу електричку не купиш зі всіма цими функціями, з камерами, з датчиками всіма. Вони зараз оновлюються по хмарі, типу, не треба нікуди заїжджати, от з'явились там 360 камер. Ну, типу, не камери, оці, типу, датчики з'явилися, де вони тобі там, як з тепловізора показують, повністю в тебе є картинка зверху. Цього ніколи не було. Вже є в Теслі є камери 360? Аля камери. В тебе не показує камера, а типу візуалі, да. Але немає цієї 3D-моделі, в нормальних машинах, такого в Теслі далі немає. Ні, нема цього. Шляпа, якщо чесно. Але, ну, тобто, вони можуть, ну, тобто, зараз знову прийшло оновлення, я, правда, ще не пробував, типу, що фари можуть вирізати. Тобто, у цьому плюс Тесли, що ти можеш просто Щось мати тачку, Окей. а потім бац, і в тебе з'являється якась така історія. І я розумію, що для Насті цей мінімалізм буде окей, тому що в неї ще не було машини, і їй якраз треба дивитись на дорогу. А Настя хотіла Ягуар, Так. який нахер мені Ягуар. мінімалізм, розумієш? Ну, Настя, якщо хотіла Ягуар, то ходила би пішки, якщо так чесно говорити. І не через те, що мені було б шкода на Ягуар. Ягуар би просто був на сервісі. Того ми зрозуміли, що це, напевно, найкраще Але рішення. ти ще думав про 7X, наскільки я розумію. 7X мені просто по грошах не став. Якщо б був варіант 7X, я би його 100% купив. Тобто я би його замовив, напевно, БУ. Тобто, якщо би вибирати, наприклад, між 7X і Вайкою, ти би все одно вибрав 7X. 7X. Да, Зікр, я навіть думав Ікса, типу, запропонувати її взяти, але вона сказала, що він їй не подобається. Проблема взагалі будь-якої нової тачки, так само, як і Зікра, що вона буде падати в ціні. Тобто, оце такий момент, тобто я людина, яка міняє тачки раз в півроку, і мені це трохи відчутно. Дивись, тут насправді в залежності від того, як ти її купив. Розумієш? Тобто, де ти її Логічно. купив, Ну, тобто, з пробігом, нову, не нову. І мені здається, все ж таки, якщо ми говоримо про бюджет Зікра, це не та машина, яка буде прям летіти вниз по ціні. Я тобі просто для порівняння назву, ми згадували сьогодні про EQS. EQS SUV, наприклад, там 2 роки тому в салоні в Україні, там в нормальних комплектаціях коштували по 140-180 євро. 120 зараз коштує. Старт. Люди, які купили за 180 євро там, чи за 160 якісь там AMG пакетах і так далі, заряджені тачки, зараз за 80 їх не можуть продати. Оце падіння суттєве. Та? І відповідно це ж відбулося за рахунок чого? Бо ринок електромобілів, в принципі, формувався. Та? Всі почали в ту тематику пхатися з автовиробників, почали формувати новий ринок, і тому він потім обвалився. Зараз, як на мене, він досить стабільний, тому що за останній час, подивись навіть на Зікри, вони ж тримаються в ціні. Тримаються, тобто нема такого падіння. Так, типу, якісь там 2000 зменшилась ціна, 1000, там 3, за рахунок коливання вартості доставки, ціни в Китаї, але вона не летить вниз. Тесла обвалилася, Зікр тримається наразі. Ну, я би в ідеалі просто взяв БУ. Тобто якісь там 1008 пробігу, 7X, і Настя би так само кайфувала, тобто, бо Зікр – це топ. Тобто, Зікр напишіть. Але в загальному, в даному випадку, зараз, в даних реаліях, я вважаю, що Tesla Model Y – ідеальний варіант. Плюс, це ще й перформанс. Вона менше, звісно, проїжджає, але хоча б як-не-як їде, тобто можна порівняти там до сотки, з Зікром можна порівняти після сотки, все рівно вона не дає того. Можливо, через те, що я просто не запарююся над тим, щоб включати ще трек-мод. Можливо, з трек-модом вона ще більше буде краще їхати. Я думаю, що так, однозначно, тому що це ж перформанс, для того він там і є, в принципі, щоб він навалював, розумієш? Того така історія, але я після i4 все рівно кайфанув. Того, що ти включив собі круїз, їдеш, там, або автопілот взагалі, і все. Ти просто кайфуєш від того, що ти можеш їхати і не переживати. І Тесла набагато безпечніша. Тобто, як не крути... Від чого? Навіть від Зікра, я б сказав, в плані їзди. Я тобі зараз поясню. Давай. Тобто, Зікр може пищати, коли ти десь кудись там можеш в когось їхати. Тесла, недавно я їхав, щось втикав в телефоні, включив поворотник, починаю повертати, і я просто в один момент... Я навіть не помітив. Там чувак був просто збоку, типу їхав на машині. І вона мене закинула назад в полосу просто, при тому, що я нормально так тримав, вона мене дьорнула все рівно назад і закинула в полосу. Я не бачив його. На будь-якій іншій тачці, мені здається, навіть на Зікрі, я би вже притерся нормально. І тобто, я в цьому розумію, тобто, воно якось відчувається. І навіть автопілот все-таки кращий в Теслі, ніж в Зікрі. Дивись, так, автопілот погоджуюсь, але дивись, якщо ми говоримо про технологію взагалі безпеки, то Тесла насправді на рівень нижче від Зікра за рахунок чого? За рахунок того, що в Тесли все це реалізовано камерами, звичайними камерами. В Зікрі це реалізовано лідар-системою. І ти ж дивився точно ті відоси, де порівнюються лідар і камери, типу наскільки лідар правильніша система. Це я розумію, це я 100% те, що ти розказуєш, це вже допрацювання, над якими сидять там IT-спеціалісти, пропрацьовують, і знову ж таки, це історія про час.
Тому що, розумієш, в Тесли набагато більший бекграунд часу, проданих машин, типа реальних історій, які вони проаналізували, внести зміни в комп'ютер і так далі, оновили систему безпеки. В Зікра цей бекграунд значно менший. Хоча, типу, Зікр це ж Volvo, ти знаєш взагалі історію бренду. Взагалі Джілі. Так, ну Джілі, типу, але Джілі купили Volvo, дивися, так само, загалом здається, ні? Zikr 001 – це тачка, яка мала виходити під брендом Lynk & Co. Lynk & Co – це бренд шведський, та, наскільки, якщо не помиляюсь, Швеції. Відповідно, Джілі потім викупило Volvo, і з цим викупило Lynk & Co, з тим забрало собі 001 як розробку і випустило під брендом Zikr. Тобто, якщо ми говоримо про Zikr загалом, то 001 – це окрема машина. Типу X7X і ті всі – це свої машини, а 001 – це абсолютно окрема історія. Ну, якщо тобі так ще вкинути легенько, то саме автопілот мені все рівно якийсь більш надійніший здавався в Теслі, Теслі. так? Відчуваєш, типу, себе більш якось безпечно, ти так? впевненіше. На Зікрі я цим не дуже користувався, типу тільки адаптивним круїзом. Повним автопілотом не користувався часто, типу я більше просто адаптивний круїз. І через це мені здається, що от Насті воно ідеально підійде. Для мене я вже їду, мені прям дуже сумно, тому що типу Зікр явно вищий. Ну і Тесла, вона якась така зрозуміліша використання. Так, мені, ти правда, просто здається? сів, чикс-чикс, вже цей. От Настя от сіла, чикс-чикс, натиснула, чуть в дерево вчора не в'їбалася. Тому що вона просто переплутала газ з тормозом. Добре, що руль був викручений, бо ми би заїхали до сусідів прямо в гості в двері. Типу, ну, і березу їм завезли. От. І один... Але оце, про що ти говориш, про салон, типу, про шумку, про кількість функцій, це біда. це Тобто, біда, от ти реально. сідаєш, і ти такий, типу, це прикольно в плані там міста, от для людини, яка не хоче дуже розбиратись з тачками, просто сіла, поїхала, переїхала, зробила там, поїхала. От, якщо ми говоримо саме про якийсь вже комфорт, дальність їзди, бла-бла-бла, то Зікр виграє. Я просто, чого я так багато про Зікр говорю, тому що не можу порівнювати ще з іншими машинами, в мене не було власності. Мені, до речі, я хотів, власне, запитатися, чи ти взагалі знаєш, з чим ще можна порівняти Зікр в плані, от, наприклад, комфортності, там, чи можеш... Я думаю, що EQS, але він трохи за ціною. Тобто EQS, він дивись, EQS це все ж таки вищий клас трошки, вилітає з ціни. Але, ну, тобто, в плані, просто в своєму бюджеті мені здається, що він топ. Тобто, навіть якщо ми візьмемо якийсь Тайкан американський битий, все рівно Зікр буде поцікавіший. Тобто, це дуже так не слизька грань, але я, якщо би вибирав не для того, щоб вимахуватися, а просто, щоб зручно їздити, я би взяв Зікр 001, а не Тайкан. Дивись, насправді це просто зовсім різні тачки, тобі чесно скажу. Тому що, от коли ти зараз в своїй уяві згадуєш Тайкан і згадуєш Зікр, вони тобі здаються досить схожими. Та? Але насправді, коли в нас тут на парковці стояв Зікр і Тайкан, це абсолютно різні машини. Типу, я завжди порівнюю ще Зікр 001 по форм-фактору до Audi RS6 Avant. Чому? Тому що це, типу, майже універсал, спортбек. Я поясню, чому просто. RS6 Avant – це універсал, раз. По-друге, в ній дохіра місця... Взагалі всі RS6 універсал. RS6 всі Аванті, так. Там багато місця в багажнику, як і в Зікрі. Там багато місця на задньому ряді, як і в Зікрі. Машина навалює, їде 3,3 секунди до сотки там умовних, та, і при тому вона комфортна в комфорт-режимі просто по місту дітей в школу возити. Ну, да. Тайкан дітей в школу возити точно ніколи, типу, розумієш? Типу, в нього сісти, а потім з нього ще й вилізти. Ну, це страшна історія. От якраз, от зрозумієш, я для себе говорю, що, тобто для мене, от як з 4 були проблеми, це що я, ну, незручно, бо ти залазиш дуже низько, встаєш, типу, я через це і Тайкан кажу, що для мене воно трохи не туди. От, до речі, про Зікра, щоб я єдине, що викинув, що йому ще треба трошечки доробити ПО через те, що, ну, наприклад, дверка в мене 2 рази відкрилася в машину. Сама? Ні. А, типа вдарила в тачку, так? І от оце, і після цього ти вже такий Моментик. І ти знаєш, і ніби от знову ж таки формується ця історія з довірою до машини. Я не знаю, чи в тебе є така штука, але тобто, коли все добре йде, тебе максимальна довіра до машини. Коли десь якийсь пройобчик, коли десь от стукнуло ще щось, ти вже там, коли відкриваєш двері, ти вже легенько притримуєш. Коли там їдеш, і ти знаєш, що воно десь там може не допрацювати, ти вже там так само включаєшся. І ніби ти вже їдеш, а ніби, ну, коли вже немає цієї довіри з машиною, ти вже такий трохи... Ну, але дивись, вони на правильному шляху, тим не менше. Тобто типу, це факт. Тут, до речі, класна історія. Я якось говорив з Сергієм Цибульським про Зікр загалом, та, і ми з ним там спілкувалися на тему того, чи можна сказати, що Зікр – це топ за свої гроші. Та? І він каже, дивись, чувак, типу, тут така історія. Він вважає так, що Зікр – це топ за свої гроші, але в плані наповненості. Не в плані машини як загалом. Чому? Тому що він каже, що я б не порівнював бренд Зікр, наприклад, і бренд Porsche. Бо Porsche – це там сторічна історія, та, інженерна думка. Типу, вони там прям, ну розумієш, про що я говорю. Та, а Зікр – це от тільки зараз вистрілило. Тому, я думаю, треба ще трошки дочекатися, почекати 2, 3, 5 років, тому що темпи зростання зараз набагато швидше, ніж колись було там сторіччя назад. Так, тільки я тобі вкину одну ще думку, яка мене дуже лякає. Це той факт, що зараз почали
почали дуже сильно заходити Китай, відповідно, на ринок електричок в загальному. І це класно, але з іншої сторони в нас починаються нові Apple. Типу, які кожен рік випускають новий iPhone, і ти розумієш, що ти... Дивись, ми живемо в світі маркетингу. Я типу, розумію, шариш. але це вже трошки стрьомно, коли там, наприклад, BMW випускали там раз в 5 років, там деколи рестайлінги випускали, деколи навіть раз не випускали, як там за 15-ї було яка, скільки там 5 чи 6 років пробула однією, і випустили зразу G05. І ти розумієш, ти купляєш тачку, і ти собі років 5 їздиш, і ти тоді вже, коли там міняєш, ти можеш переплатити, вже додати. Зікер ж випустили скільки машин навіть за цей рік? Ну, дивись, Тобто, вони в 23-му випустили. Так, 23-му першу випустили, в 24-му рестайл зробили в лютому, і потім ще в кінці літа зробили ще один рестайл. Так. І це окрім того, ми ще беремо, що випускаються інші моделі. Так, Їх ще інші багато. моделі, так. Тобто десь краще, десь гірші, вищий, менший, вже на будь-який смак. І через це мені дуже страшно від того, що якщо це зайде в історію оновлення кожного року, то можна прилипнути, що ти кожен рік будеш міняти машину. І нехай би воно було з невеликим, витратою грошей, там, умовно, там, кожен рік ти доплачуєш там, $5,000, чи там, хай буде $3,000, щоб це не було цей, і оновлюєш собі тачку. Тоді топ. Але, якщо ти будеш кожен рік просто міняти тачку, до якої докидати ще десятку, а в ній буде мінятись мало що, але якщо ти пропустиш рік чи два, то в тебе машина так впаде в ціні, що тобі все рівно буде те саме, що зараз докидати. Тут вже, знаєш, і це трішки мене лякає. Це реальна історія, як з айфонами, знаєш. Це я дійсно, ж ти кажу, просто порівняв. це як айфони. І того, тобто, більш мені би було вже спокійніше, коли б вони такі, окей, ми стопаємося на цьому форматі і оновлюємо ці самі тачки вже. Дивись, я думаю, що так вже не але буде. Так і не буде. Так же точно не буде. Дивися, і це біда. вже старт, все, воно вже, знаєш, Рубікон перейшли, вони вже це попробували, побачили, що люди це сприйняли, але тут ще важлива в чому історія. Важлива історія в тому, що технологія постійно зараз рухається, настільки, швидкі темпи, бо колись, мені здається, розумієш, люди такі вперлися там в бензиновий двигун, все, от вони щось там допрацювали, щось там гвинтики поміняли, десь там підкрутили. Так, BMW не могли 4.8, потім 4.4 мотор нормально допиляти, що аж тепер вже в 19-му році вони випустили вже той, який можна було брати адекватно. А в XM вони взагалі, здається, новий двигун переробили вже повністю і поставили 4-літровий, там 4.4. Бо XM це ж взагалі інша історія, інший підрозділ BMW, абсолютно інший підрозділ BMW. Але дивися, тут ще є така штука, що машини не дорожчають. Зауваж це. Тому що я, наприклад, недавно потрапив на якусь рубрику, старих оголошень, там, умовно, ваш магазин. Знаєш, газети були такі, якщо пам'ятаєш. І там Беха, сімірка продавалася за 100 штук баксів. На сьогоднішній момент минуло 20 років, і ціна плюс-мінус збереглася та сама. При тому, що яка інфляція відбулася? Інфляція, це, до речі, цікаво. І але дивися, але вартість машин плюс-мінус збереглася. Тобто це говорить про те, що технології розвиваються, тобто дешевіють. Так, звичайно, матеріали використовуються гірші. Але камон, якщо ви сьогодні хочете бути в тренді і оновлювати машини, купляти машини за 40-50, то зрозуміло, що матеріали будуть дешевші. Тому, ти не можеш купити за 40 тисяч машину, і щоб там було, знаєш, шкіра, дерево натуральне, і так далі, тому подібне. Як ти, до речі, взагалі ставишся до того, що в машині мають бути, знаєш, там дорогі матеріали, щоб ти так сів? Бо я чув, що ти купив досить дорогу нову тачку, такого високого сегменту, високого класу. Я так розумію, що ти любиш так сісти, знаєш, щоб пахло. Так сісти. А ти, до речі, таксістом, я бачив, теж пробував таксістом бути. І ти так любиш сісти, ось так, щоб пахло прям дорого шкірою, деревом. Розкажи про свою нову тачку. Чому ти пересів на бензинову машину? Я не пересів, ще вона ще тільки пливе. Але все, вже гроші заплатив, наскільки я розумію. Пливе мені тачка, тільки там не буде пахнути деревом. Буде пахнути бензином, так? Там карбон. Карбон не пахне. Хіба його протерти якоюсь вонючою серветкою. Я просто люблю BMW, і для мене це була мрія. А що це? BMW X5M Competition. Так сказав скромно, BMW X5M Competition. X5M Competition. За сотку, чувак купив машину за сотку BMW X5M Competition. Тобто, якщо так дивитися, це для проекту дуже цікаво. Того, якщо комусь буде цікаво, хтось ще не знав, то буде такий проект, воно вже в процесі. Взяв з Америки, щоб зробити цікаво, послідовно. В мене була прям ціль, я дуже хотів в Рест одягнути. Я та людина, яка любить колхозити, як ви зрозуміли, з ікром. Того буду колхозити тачку за сотку. Можу собі це дозволити. Комбайн за сотку. Так, я дуже хочу зробити в Рест її. Тобто Рест мені дуже сильно подобається, як виглядає. Це прям дуже красива машина. Тобто, після того, як я побачив рендери вже нових X5, я зрозумів, що, напевно, цей Рест потім ще може піднятися в ціні, тому що це остання нормальна тачка. Бляха, але ти розумієш, що з Бехою так завжди. От кожна нова BMW, G-Кузов вийшов, там, наприклад, про X3, G45 от зараз вийшли, X3, всі, фу, гавно повне.
Через 2 роки згадаєш, Привикнуть. Це 45, факт. божественна машина. Це факт. Але мені здається, що все рівно буде цей перехід. Типу, от так як був перехід колись, коли була лисичка, типу є 60, якщо не помиляюся. Типу, всі казали, що це 5 найкрасивіша. І зараз вже, от як не крути, дуже вдало випустили були F-15, F-15, F-90. М5 F-90 в рестайлінгу. Так. Не було про неї таких хейтерських коментів. Всі казали, отут вони вгадали з фарами, зі всім, і всі, хто навіть брали Дорест, переодягали її в Рест. От. Що це, G90? Правильно? Чесно, я в... Коротше, М5 G90, оце, що зараз вже випустили, що 5. Так само, фукали, хуйкали, але по факту, вже так, якщо подивитися, непогано вона виглядає. Але там не єдине питання, що там вже батарейка, що це вже якби якийсь гібрид, і на М5 таке робити таке собі, і тачка важить, як, 3 слона. Але дивись, от як ти думаєш взагалі, гібридна історія? Ми вже зачіпали тему гібридів, та? Це все ж таки через те, що екологічні норми, чи все ж таки це теж один з крутих напрямків, в принципі, розвитку автоіндустрії? Тому що, дивися, електроавтомобілі однозначно буде рух по них, так? Але гібридні авто, як ти бачиш, теж заходять на ринок досить активно. І BYD зараз зробили Ти про ставку на послідовний гібрид чи про простий плагін-гібрид? Дивись, і про плагін, і про послідовний. Це різні трохи речі. Різні Того, речі, що... погоджуюся, але тим не менше технологія сама по собі. Да, тобто технологія- поєднання бензини і електрики. Це дуже цікава штука. Просто, якщо вже так заходити, плагін-гібриди не настільки цікаві, як послідовні гібриди. Розкажу чому, свою думку. Того, що плагін-гібрид фактично той самий, не той самий, коротше, ти його мусиш заправити і зарядити. Плагін-гібрид дозаряджається самі від себе? Дивися, є різні плагін-гібриди. Є ще, які підзаряджаються, той, які про ні. який ми знімали, Лісян та L9, він ж є якби супер-гібрид. Тобто він може їздити в різних режимах, розумієш? Він може їхати як... Серйозно? Так, звичайно. Лісян може і чисто на бензі поїхати? Так. Тобто, От але це там, прикольно. розумієш, там бенз виступає в ролі дозаряджання акумулятора. От. Але тим не менше, коли ти вибираєш на кермі режим, там є режим просто електрик, гібрид і ф'юл. Це хіба Просто в якомусь L9, тому що L7, L6 немає В такої. BYD-шки так само, є так звані супергібриди. Ось, і, до речі, важливо, друзі, я бачу, що ви не підписуєтесь на наш YouTube канал, а в нас там так багато крутих, класних відео і оглядів, і різних влогів. Тому, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Підпишіться! Хорош. Добре, про гібриди. От все ж таки, як ти думаєш, дивись, я плавно хочу тебе перевести в блог, бо ми якби без сценарію, Порошенка? але сценарій є, ні, блог в майбутнє. Ні, Да. мені цікаво взагалі, дивися, почути твою думку як автоблогера-ентузіаста. Ти ж багато знаєш про машини і про Мерседеси, QEB, та І мені цікаво взагалі почути твою думку, як ти думаєш, куди, в принципі, рухається світ автоіндустрії, гібриди, електрика, де буде бензин, де буде дизель. От просто почути твою думку. На заправках. На заправках буде бензин і дизель, так? Да? Я так думаю. Десь в мене є такі догадки. Ну окей, тобто, якщо ми говоримо реально, ти думаєш, електрика буде в майбутньому, найближчому, давай так, 5-10 років. Я якщо думаю, взяти. що тут питання водороду. І питання того, наскільки швидко цю всю історію розкрутять. Якщо розкрутять водород, і люди зможуть їздити на воді, це буде проривна історія. Того, що фактично, я настільки дивився, то на водороді є тачки, які в теорії можуть дуже далеко проїжджати. Ну так, Toyota, наприклад, та сама. Тобто, і це екологічно випускає пар, і ти можеш, залити води і поїхати. От, якщо ми говоримо... Дивись, це дуже умовно Це залити дуже води. умовно. Це ти прям так же по-тікточному сказав, залити води і поїхати. Дивись, кудись. наприклад, до прикладу, от тебе не вистачає кудись доїхати, от прям Наплював, пів метра, 100 метрів, 200. Дістав шланг, свій Страхувався, так? шланг, Нормально. пхав, засадив, по самі яйця, напустив туди трошечки газу. Але буде занадто багато солі, все пізде, розумієш? Не Тебе поїде, не прошу. поїде. Я думаю, що все поїде, якщо підготуватися. Якщо серйозно говорити, електрички зараз будуть розвиватися, і то дуже крепко, через те, що Китай зараз продає свої тачки в ноль, а то й в мінус за рахунок того, що вони хочуть зайняти ринок. Вони займуть ринок, потім тачки будуть дорожчі. Того мені здається, що тут є можливий плюс, ймовірний,
в тому, що зараз купляти тачки. Того, що Китай, коли займе ринок, він почне вже ставити такі ціни, щоб заробляти на тому, що зараз він тільки тратить гроші на те, щоб виробляти їх. І, можливо, тоді ціни не так сильно впадуть на електрички. Це раз. Два, враховуючи, як Китай за все береться і вони можуть розкручувати любу історію, це буде все рівно досить вигідно по ціні, і це буде якісно зроблено. Тобто, того, що Китай вміє робити. Тобто, то, що ми побачили, чуваки почали робити електрички, за пару років зробили тачку. Тобто, навіть як вони з Зікром, Rust мав 1200 оновлень. 1200. Тобто, ти скажи, яка машина. Тобто, вони навіть прислухались, що там були сенсорні кнопки на рулі. На кермі, Поміняли. Тобто, багато чого пневмо допрацював. Тобто, дуже багато. Тобто, вони проаналізували і це зробили. Якщо вони далі так будуть... Салони такі були стрьомні в Доресті, візуально, в Ресті зробили класні салони. Того, якщо вони далі будуть рухатися, взагалі, китайський ринок в цьому напрямку, тобто, треба, щоб він, звісно, трохи стопнувся, бляха, з випуском, кожен тиждень нових машин. Але в загальному це дуже перспективна історія. Якщо вони зроблять нормальний запас ходу, щоб там реально, не як ти кажеш, ти приїхав з Києва у Львів, і ти їхав 90 км на годину з відкритим вікном і з головою через люк. А ти нормально собі сів, 140-150 проїхався, доїхав. Дивись, я думаю, насправді, моя думка така, що електросвіт насправді не буде рухатися в сторону того, щоб збільшувати запас ходу. Поясню тобі чому. Тому що, дивись, наприклад, це та сама історія, щоб колись бензинові тачки почали рухатися в напрямку збільшення об'єму бензобаку. Вони туди не пішли, вони пішли в напрямок зменшення розходу, витрат, економії, І мені здається, що електротачки теж будуть рухатись туди. Тобто менший розхід, щоб от таким чином робити більший запас. Це по-перше. По-друге, все ж таки тут більше історія про розвиток інфраструктури. Тому що ти знаєш, що, наприклад, вже є мегаватні зарядки. Шариш 1000 кВт в годину, заряджається тачка. Наприклад, BYD, то саме, про яке ми вже згадували, випустили нову серію, там Tank L є така машина. Потужність заряджання 1000 кВт в годину. Це піздець, реально, тому що, по суті, за 7 хвилин ти заряджаєш повну батарею і їдеш далі. Так, в Україні ще немає таких зарядних станцій, але воно рухається, тому що в Китаї це вже є, в Європі це вже є. Ще пару раз в'їбуть. Пару раз в'їбуть, тому, щоб не в'їбали, друзі, будь ласка, не забувайте донатити. Так, це дуже важливо, насправді. Або щоб ми в'їбали їх. Або щоб ми в'їбали їх. Це, до речі, це правильніше. І дивись, воно рухається в напрямку розвитку інфраструктури, щоб швидше заряджати. Плюс до того, є ж історія про те, що тачка заїхала, батарею внизу зняли, поставили нову, ти поїхав. Все. Це, до речі, так само дуже цікава історія. Бачите, правильно з цієї сторони зайшов, просто тут вже буде питання самої батареї, наскільки їй буде вистачати, і наскільки буде деградація самої батареї, якщо її запихати в неї мегаватт, як ти кажеш. Так, але знову ж таки, дивись, тут історія того, що нові батареї розробляються. Хтось там, я взагалі, чесно, дивіться, це може звучати смішно, але мені здається, що машини будуть їздити на якомусь типі ядерного реактора. Атомна енергетика, це дуже класна історія, там вже я чув про те, що є якісь міні-ядерні реактори, домашні, не знаю, чи це фейк, чи це правда. Після того, як ядеркою їбуть, я так розумію. Всі такі, знаєш, будуть ходити, збирають. То і так, що ядерка, зібрав собі машину. Палець ставив, зарядив, знаєш. Мені здається, що атомна енергетика прикольна. Якщо ми говоримо, куди рухається, мені здається, туди воно буде рухатися. Тобто, це точно зараз найближчі 5-10 років електрика і гібрид, але глобально, думаю, за нашого життя, що десь туди воно прийде. Глобально, я тобі скажу так, дуже довго париться над тим, щоб зробити графітову батарею. Про це париться Apple. Так. Для того, щоб батарея могла заряджатися там щось взагалі за 5 хвилин повністю, і в неї об'єм набагато більший. Тобто там просто питання дуже складної технології, я про це читав якось, що саме якщо графітову батарею зробити, це буде просто розйоб світу через те, що в тебе буде набагато менша батарея, яка буде набагато більшої ємкості і заряджатися за 5 хвилин, і її буде... І ніяка деградація там вже її не страшна, Тобто в цьому питання. Ти прикинь, якщо таку штуку зробити, тобто це, напевно, спочатку будуть дуже дорогі батареї, космос, але якщо в теорії потім до цього якось дійдуть, тобто в теорії є вирішення того, щоб батарея була менша, більш ємкісна і не було деградації. Тобто, якщо до цього прийдуть, якщо я цю хуйню придумав, і просто зараз... До того точно прийдуть. І просто пижу вам, напишіть мені це в коментарях, бо я, може, просто зараз щось видумаю. Є таке. Але якщо таке реально би, зробили цю історію, мені здається, що це буде вирішення всього. Ніхто не буде їздити ні на бензині, ні на водороді, того, що ти просто вдома чікнув, зарядився, півгодини часу, годину від повільної зарядки, там, наприклад, до прикладу, все, поїхав. І дивись, і тут, власне, питання. Як ти думаєш, все ж таки тоді електрика – це про економію
Чи це про технологічність? Тому що, дивись, тут, до речі, Підпишіться. Тут, до речі, ми зробили дуже класне опитування в нашому телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані на наш телеграм-канал, Що підпишіться, тому що там дуже багато класної інформації про світ електромобілів. І ми зробили... А до речі, ви ще не знаєте, вони продають електрички. Того, якщо ви в Львові, приходіть і купляйте. А якщо ви підписані, вам не буде ніякої знижки. Просто дуже хороші люди, якщо ви підписані. Дякую. Дивись, і ми зробили опитування про те, чому ви обираєте електрокари. От ми зараз говорили, так, і я підвів плавно до теми того, чи думаєш, електромобілі – це про екологію, чи все ж таки це про технологічність, так? Тобто, чому люди обирають електрокари, на твою думку? В першу чергу. Ну, Економія, я тобі, екологія, як людина, технологічність. яка замовила BMW X5M Competition з 4.4 мотором, скажу, що я вибирав через екологію. Ти вибрав через екологію. Екологічність – це перше. Я від'їздив, Так. зрозумів, що я вже своє від'їздив. Тепер можна трошки, ну, тобто, щоб вийти на середину. Можна трошки підісрати, Так, трошки туди. Посерединці я нормальний чувак. Її виготовлення, скільки йде в атмосферу всякої херні, коли її виготовляють, а потім, коли її викидають, знищують, бла-бла-бла. Це раз. Два, не забуваємо, що машина залишається машиною, і навіть та сама там резина, яка зношується і так далі, це так само, ну, грубо кажучи, викиди. Знову ж таки до цього приходимо. І якщо взяти сумарно, там, типу, бензинову машину і електричну машину, я не скажу, що воно там прям геть екологічніше. Можливо, саме в процесі використання, так, якщо ми візьмемо там звідти і звідти. Окей, я розумію, ти типу сумарно ти говориш, що це не екологічніше. І дивися, і більше того, 2% людей в нашому голосуванні пише, що обирають електромобіль, бо важлива екологія. Але дивися, наприклад, такі країни, як Норвегія, Швеція, вони ж в першу чергу рухаються типу в електротранспорт заради екології, тому що, наприклад, дивися, 100% громадського транспорту там це є електротранспорт. І це зроблено заради того, щоб було менше викидів, щоб не було смогу в містах і так далі. А знаєш чого? Чого? Того, що вони думають про своє місто. Їм же ж похер, де ця батарея буде виготовлятися і де ця батарея буде утилізуватися. Дивися, але це дає розвиток, це дає поштовх для того, щоб розвивалися такі історії, як правильна утилізація батарей, щоб розвивалися історії правильного виробництва батарей. І якщо ми говоримо про те, що це не екологічно, то ти не говориш про сукупність якусь, про майбутнє, тому що якщо ми говоримо загалом про технологію електротранспорту, це точно екологічніше, ніж бензинові тачки, розумієш? Однозначно. Якщо утилізацію і виготовлення пофіксити, то так. Ну, але воно ж просто, фікситься. Дивись, я ж тобі ще раз кажу, що, наприклад, ці міста, що ти назвав, там, чи країни, їм вигідно того, що вони не виготовляють і не утилізують. Тобто вони просто користуються. І в такому випадку це, звичайно, що класно. Але якщо ми говоримо про те, якщо б в цій країні зразу і виготовляли, і утилізували, їм би не було так вигідно. Того вони ввели ці всі квоти для того, щоб було зручно завести сюди електричку, поюзати, потім квота там а-ля, що там можна її там продати треба, там в якомусь там, грубо кажучи, розі, там 5 років поїздив, продавай. Тобто, щоб вигідно це було, знову вони якось це вкидають, і весь час оновлюють електрички для того, щоб там не було потім, не треба було їх там утилізувати. Того саме на рахунок екології, я вважаю, що це поки що ми ще до цього не дійшли. Більше ми доходимо до вигоди. До економії. Тобто, вигода і це, до речі, економія. перше. 40% людей проголосували за те, щоб економити на пальному. І це так само булшіт. Та ну. Ну, давай чесно. Чому? Чувак, ти поставив вдома домашню зарядну станцію, і ти кажеш, це булшіт, коли ти заряджаєшся по 2,20, чи там по 2,40 вночі, коли твоя Тесла нехай хаває навіть 20 кВт на 100 кілометрів. Скажи мені, скільки моя Тесла хаває за один день на авторія? Типу, коли ти мені скажеш отакий підрахунок, типу, як це так, коли я 1,5 роки тому купив якусь 21-го року вайку за 30 Треба просто знати, що купляти, і знати, де купляти. Не купляй гамняних машин. Приходь до нас, і ми тобі нормально порадимо, що купити. Розумієш? 70-ку? Наприклад. Дивись, ти ж розумієш, що тут історія те, що ти купляєш. Так, дивись, це Бенз теж падає в ціні. Ти думаєш, що ти купиш свій Бенз не падає в ціні. Дивись, Бенз добре, не піднімається Бенз. в ціні. Що, машина? То на око зайде, блядь. Ні, ну Ти там, бачив там ціни? піздець, чувак, там повний піздець. Я говорю про те, що дивись, ти зараз купив X5M Competition. Умовно за 100. Пройде півроку, ти його за ті самі гроші не продаш. Ну, за 105, може. Ну, може, за 107. Ні, ну, з твоєю вдачею, з тим, як ти продаєш тачки, однозначно це можливо. Але дивись, вони Я теж розумію, дешевші. що ти говориш. Тобто, Це факт. Але не наскільки. Я не говорю про крузак 200, який, знаєш, зафіксувався. 200-й просто. Він все. Він зараз ще піднявся в ціні через те, що 300-ка вийшла гавняна, типу, умовно. Ну, якщо ми говоримо про економію в форматі там
що ти береш тачку на роки 3-4, тоді це класно. Якщо в моєму форматі, як я беру там машину, якщо в моєму форматі, коли ти береш машину там на півроку, це не найбільша економія в житті. Але все ж насправді, чесно скажу, що це відчутно зараз вже, коли я поставив вдома зарядну станцію. Ти, можливо, через те, що ми ще за світло не платили ні разу. За 2 місяці. Такі, типу, світло, типу. Безплатно катаємося. Але в загальному економія має право місце бути тут. Але я би для себе відмітив, що історію, що це технології. Того, що технології – це прям дуже крута історія. Щоб бути в тренді. Так, ти сідаєш навіть той самий Zikr, і технологій там дуже багато. Тобто в порівнянні до якоїсь BMW, все ж... Щоб ти, до речі, розумів, 32% проголосувало за те, що люблю сучасні технології і новинки. Тобто люди хочуть бути в тренді. Ти сідаєш в машину, ти не дістаєш навіть ні ключа, ні нічого, і навіть не через те, що у тебе безключовий доступ, це телефон. Ти навіть з собою ключ не носиш. Тобто, як в мене була Тесла тоді, тобто я ще тут не встиг поставити додаток, я просто навіть ніколи не брав карточку з собою, взагалі ніколи. Тобто, тут така сама історія була з Zikr. Окей, але дивися, ти говориш про технологічність просто якихось рішень, які не відносяться до електрики. Типу, шариш, що є і бензинові тачки, які мають доступ до додатка. Не так багато. Тобто, але чомусь у всіх в голові Connect, відбувається того, що електротачка – це в першу чергу про технологічність і не тільки про батарейку і про мотор, але й про такі от рішення, типу, повсякденні, розумієш? 100%. От в мене технологічність – це електричка. Тобто, все. Я не знаю, чого воно так в мене з'єдналося, але це факт. Тому екологія – це мінімально, я вважаю, що дуже мало людей насправді серйозно про це задумується. Не там, типу, сказати, екологічніше і так далі. Тобто, а люди, які розібралися, чи справді воно екологічне, і тоді про це говорять. Про економію, знову ж таки, це люди, які готові багато їздити, не переживати, що тачка впаде в ціні, тому що вони знають, що вони на ній дуже довго від'їздять. Тоді це 100% так само так, і мають додому заряджатися. І третє – це технологічність. Для мене це топ-1 взагалі в порівнянні всього списку. От такі в мене рейтинг. Круто. До речі, дивися, тут ще цікаво є в нас таке швидке питання, бліц-опитування. Тут такі питання більше пов'язані з електротематикою, і мені цікаво почути твої відповіді. Давай стартуємо? Що там мені треба відповідати? Так, ні? Дивись, ти зараз все почуєш. Просто коротко, швидко, пробуємо. Дивися, що стрімніше, залишитися без зарядки чи без інтернету? Без інтернету. Окей, без інтернету стрімніше, так? Стрімніше. Куди? Як куди? Так я можу в інтернеті закинути сторіс, мене приїдуть і заберуть. А з Теслою без інтернету що я буду знімати? Я не буду навіть мати як зарядити машину по дорозі. Бо без інтернету не зарядиш тачку. Жахливо, капець. Так, я сторіс зняв, мене підвезли до зарядки, чікс, туди-сюди, ще й рекламу зняв, ще й мені заплатили. Нормально. Ще й заробив. Інтернет рулить. Добре, заряджати авто 30 хвилин чи стояти в заторі 30 хвилин? Стояти в заторі 30 хвилин. Серйозно? Ні, добре. Чому? Ти нюхаєш. Любиш нюхати. Добре, давай, нюхати, то вже інша історія. Дивися, окей, але, тобто для тебе напряжно 30 хвилин підзарядити тачку? Ти ж зарядив, поставив, коли ти їдеш в заторі, ти відчуваєш, що ти кудись рухаєшся. Ти любиш рух. Я люблю рух. Рух – це життя. Окей, клас. Добре, їдемо далі. Ти електро чи рев-мотору? От цікаво, що рев-мотору, якщо ми говоримо про якусь потужну машину. Ти електро, коли в тебе є вибір або електро, або якийсь дизель на залупу якусь на 2.0. І пробитою вихлопною. Окей, далі. Показати влог без монтажу чи влог без звуку? Показати влог без монтажу. Гірше, ніж показати. Вибираєш влог без монтажу, ніж влог без звуку. Я можу без монтажу зробити так, ніби там монтаж. Йобнутий якийсь. Прикольно. Шукати зарядку чи шукати паркомісце? До речі, от мені цікаво, в тебе були якісь такі прям хірові історії, де ти довго шукав зарядку, не міг зарядитися, їхав, бо ти користуєшся зарядками GoToYou? Так. Якщо сюди підв'язати, насправді дуже зручна штука, я би хотів, щоб це у всіх було, але тока – це херня повна, максимальна. Зарядка на ВОК в Житомирі – кінчена херня, вставте це, будь ласка. Я вже їх хейчу як можу, вони ніхера не можуть це поправити. А GoToYou ти забронював, в мене ще ні разу з ними не було просто проблем. Того з цим в мене ніколи не було проблем, а шукати паркомісце – це біль. Тобто, давай так, в теорії, якщо б в мене була розряджена тачка, не було б де зарядитися, я би вибрав тоді, що краще не буде паркомісця, я піду стану заряджатись, там безплатно можна постояти. До речі, на паркомісці. Так, на паркомісці. Нормально, окей. Їхати, не так, новенький китайський електрокар чи вживана Тесла? Якщо ми говоримо про бюджет. Я би навіть тобі сказав, вживаний китайський електрокар. Ніж вживана Тесла. Ніж нова Тесла. Окей. Отримати хейт за електрокар чи похвалу за бензу? Похвалу за бензу. Я і так вже хейту за електрокари отримав. А тебе хейтили за електрокар? Та мене за все хейтили. Тебе завжди хейтять, це нормальна історія. Є люди, яким все завжди не подобається.
Чому? Ну, того, що вони самі на пляжці сидять і не можуть нічого в Стрьомні житті типи, зробити. правда? Ідіть нахер. Ми, типу, навіть не лишайте нам коменти. Якщо вам щось не подобається, не пишіть коменти. Напишіть. Просто, правильно? Напишіть коменти. Напишіть, наскільки Від стрьомний 7 слів. цей відеоподкаст. Від 7 слів, будь ласка, наваліть там який... Я гандо... Чуєш, дивись, добре, але окей, якщо говорити про хейт з електромобілі, в тебе були якісь типу, такі дебільні історії, от коли ти став власником електромобіля, от ти вже четвертого електромобіля власник, що якісь от була прям така, не знаю, крінжова історія, що до тебе там підійшли і кажуть, чувак, як ти ще їздиш на цьому типу, відрі, не знаю, тебе там током може йобнути, ну, умовно, так? Були якісь тебе такі ситуації? Ну, давай так, щоб хтось підійшов, ніколи такого не було, того, що всі, коли хто підходять, вони навпаки цікавляться цим. Але в коментах дуже багато різних експертів розписує, як правильно, що і куди. І в коментах є люди, які набагато краще розбираються взагалі в всьому, тобто, ніж всі інші люди, того це нормально. Люди, які в житті ніколи не мали електрички, розказують, як правильно. От, того я тобі скажу так, що я сприймаю тільки критику від людей, в яких є більше досвіду, ніж в мене. Якщо людина взагалі не шарить в темі, але хоче щось розказати, який сенс мені її слухати? Вона написала комент, підняла статистику, активність, клас. Тобто в житті, типу, історія, от, що тебе щось запитали, це таке міфічне, знаєш, там, типу, про електромобіль, такого ніколи не було. Так я сам можу приколи Типу, там сказати. миєш на мийці, знаєш, Теслу, і такий, а як ти миєш Теслу, зараз, типу, током тебе вдарить, знаєш, ну, умовно. Ні, такої історії не було. Я сам себе можу під'їбати. Ми от вчора стояли біля Range Rover на зарядці. Чувак виходить, Настя каже, довго заряджатися? Я кажу, десь за 4 дні зарядимося. Чувак почав розйобуватись, просто ржати, отак. Ну, тобто, я можу сам, знаєш, з цього пожартувати. Але так, щоб до мене хтось, ні. Добре, і останнє питання з Бліцу. BMW чи Зікр? BMW. Як не крутий, Зікр – це якась нова історія, яка мені дуже сильно подобається, але почнемо з того, що BMW в сердечку, там, як ви знаєте, чек горить. Все життя. Того, BMW – це любов. Як не крути, тобто, можливо, я... Любиш оце їздити на сервісні станції та обслуговувати. Дивитися, як там Мерседес. Типа Заїжджаю, подивився. Знаєш, це, коротше, коли ти купляєш BMW, тобі ще треба купити місячну підписку в електрика, щоб чек завжди збивав. Та нащо ти? В X5M Competition це точно буде, прям гарантія, прийшов, розумієш? купив маркер, замалював, чек не світиться. І нормальна тема. Це, до речі, робоча схема, мені здається. BMW-сти візьміть на замітку. Та BMW-сти знають. Або чорна ізолента. Чорна ізолента, да, до речі, це працює. Це точно працює. Окей, дивися, мені ще цікаво, якісь практичні поради твої. Тобто, що ти порадиш тим, хто тільки починає цікавитись електротематикою та електроавто? От скажи якісь короткі, типу, там, знаєш, такі настави якісь. Тобто, куди рухатись, куди дивитися, що, типу, куди... Першим ділом, щоб зрозуміти, що і як працює, передивіться відоси на YouTube про ті тачки, які вас цікавлять. Наприклад, про Зікр 01 є в одного блогера Душенка дуже цікавий відос. Підпишіться на канал, не забудьте. Насправді, першим ділом YouTube. Це дуже сильно вирішує ситуацію. Тобто ти передивляєшся про ті машини, розбираєшся, що, куди і як. Далі GPT. Але йому треба правильно ставити питання, наприклад, там, який реальний запас ходу, скільки машина проїде, якщо я буду скільки там їхати. Тобто, коли ти отак пишеш, того, що якщо він просто тобі накине, по, як там, CLTC, да? Так, це там нереалістично. Але дивися, знову ж таки, CLTC, я протестив, це реалістично, тому що от є Сілая 07. Я бачу, як ти загорів і розумію, чого це реалістично. 610 по CLTC, я проїхав 540. Тобто... дійсно. То як тобі треба було їхати, щоб ти прицеп тягнув, щоб ти доїхав 610? Це було, бляха. Ні, дивися, але я просто їхав з Києва до Львова. Це за рахунок того, що є нарощування, шарите? Тобто я шарю, що є нарощування по ландшафту висоти, і тому я споживав більше кіловат, ніж якщо б їхав з Львова до Києва. Поїдь з Буковеля, Франківськ. І тоді я думаю, що в теорії воно тобі порахує так. 710 порахує. Ти проїжджаєш з Буковелю Франківськ на евакуаторі назад. Потім знову скочуєшся. І так, я думаю, по CLTC ти проїдеш. Тобто треба об'єктивно розуміти, що... Просто розібратися загалом в тематиці, так? Ти перше в тематиці, потім друге в бюджеті, що є. Третє, ти розбираєшся, що тобі підходить, що не підходить, де які є плюшки. Обов'язково, яка машина скільки проїжджає, яка в неї батарея, яка в неї там може бути деградація. І від цього всього будуєш собі картинку того, яка тобі там машина найбільше підходить, чому, даєш відповіді собі на ці запитання, моніториш авторія, дивишся, скільки вони коштують нові, скільки беушні, градація цін, того, що як коли ти купляєш електричку, все рівно тобі не дуже хочеться втулитися більше по грошах, ніж би ти міг там заряджатися, заправлятися 2 роки. І аналізуючи це все, виходить,
знаходиш собі там яку тачку тобі більше цей. Але найкраще просто приїхати в електро, вам про все розкажуть. Ой, красава, нормально підвів, молодець. Скажи, будь ласка, дивись, тобто в результаті твоя формула, ідеальної комбінації це електро для міста, для коротких поїздок, і бенз для кайфу, бо ти любиш рев мотору, умовно, і для того, щоб на дальняк їздити. Ну, якщо так взяти в загальному, я взяв X5 Competition поїздити, покайфувати, але я думаю, що в теорії в майбутньому, якщо дивитись щось комбіноване, то умовно якийсь лісян, тільки якщо умовно Тобто там гібрид. Зікер випустить якусь таку історію, Ну, де 9X. можна буде їздити а-ля 9X і на бензині, і на електро, і буде підзаряджатися, запас ходу там а-ля там 900 тисяч. Оце ідеальна історія. Того я би оце так підсумував тим, що коли ти хочеш робити якийсь контент, або ти маєш багато грошей, можеш вимахуватися і ці всі діла, ти можеш купляти отакі от тачки а-ля там X5 Competition і так далі. По факту для зручності їх не треба. Тобі вистачить реально просто класний гібрид з класним салоном, зручним, і ти будеш реально, ти вже навіть не дуже будеш переживати, чи ти втратиш на ній, чи не втратиш. Ти купив якийсь лісян в теорії, якщо б була зараз тут можливість обслуговувати його, робити все, що Ти треба. говориш загалом про якийсь класний гібрид, технологічний, продуманий і і так типу, далі. який вже має підтримку в Україні, і кайфуєш. От і Окей. все. Тобто це ідеальне Тобто рішення. ми можемо розуміти, що наступний твій проект після бензу все ж таки буде кудись от до електрики тяжіти, так? Чи ти, до речі, вже маєш ідею наступного Немає. проекту? Немає ще. Є ідея, точно ж. Якщо в мене все вийде, я зараз ляпну, і так станеться, а я так не впевнений, що я ж Окей, так ну хочу. тоді не ляпай, або ляпай, або, знаєш, Xiaomi YU7. YU7. О, це сильна Це, історія. мені здається, дуже цікава була би історія. Я не знаю, чи в мене на це І стане це реально грошей. про гаджет, шариш? Що, Так. типа Xiaomi – це просто технологічний бренд, типа Apple. Це якби Apple випустило тачку. Вони ж, до речі, хотіли. Вони хотіли. До речі, ще до того всього, поки Huawei думали, і Xiaomi. І мені здається, що просто Xiaomi – це ж така історія, типу, хайпова. Того, що зараз вони хайпують своїм найшвидшим цим SU7 Ultra. SU7 Ultra. От. І мені здається, що за рахунок цього бренд себе дуже сильно підніме в впізнаваності. Дивись, YU7, щоб ти розумів, 200 тисяч замовлень за першу годину після презентації. Це просто якісь... Це як айфони якісь. Ну, типу, як це, я телефони. думаю, що це більше, ніж телефон. Айфон більше замовляли. Більше, так? 100%, там мільйони. Але, ну, об'єктивно, це просто жесть. Тобто, і того про цю тачку буде дуже цікаво познімати. І я надіюсь, що в мене вийде її взяти, і там ви передивитесь через півроку цей підкаст, і зайдете, а я на цій зеленій жабі вже десь катаюсь. Це ж такий зелений колір будеш брати, так? Я не маю грошей за які брати. Скажіть, як то кажуть, скажіть, куди сосати я. Чувак, якщо ти привезеш X5M, продаш її за 107, все, типу, бабки є, в чому проблема? Ти, до речі, знаєш, що після Нового року планують повернути мито і ПДВ на електромобілі? Що ти взагалі про це думаєш? Це сильно вдарить по ринку? Я думаю, що про це взагалі можна думати? Якщо чесно, питання в тому, наскільки нам потрібні електромобілі. Того, що це фактично Україна почала, так само, як і Європа, вся нормалізувати електрику, мотивувати, щоб електрика заходила, щоб на електриці їздили. Але мені здається, що в Україні якось дійшли до того, що нахрен це треба, і того ці всі якби плюшки забрали. Угу. От якби зробили безплатне розмитнення для всіх тачок, було б класно. Це було б взагалі. Так, як було Місяць було. Волю дали, знаєш, типу, люди заривалися, просто це був жах. Машини по 300 тисяч позавозили. Окей, Назар, я тобі бажаю успіхів в твоєму ентузіазмі, в тому автоблогерстві, щоб ти рухався, розвивався далі. Насправді в тебе дуже круті проекти, і я вірю в те, що ти через півроку приїдеш сюди на Xiaomi YU7. Добре, через півроку не вірю. Знаєш чому? Тому що вони тільки через 10 місяців вийдуть з заводу. Ну, але окей, типа, ну плюс-мінус. То вже з податком доведеться купляти. Тоді я вже точно не куплю. Забудьте, що я сказав. Точно з податком. Ні, це нормальна історія, все окей. Щоб вона тут 60 стала? Туди-сюди, десь там ПДВ, ну, типу, все нормально. Все є. Жартую. Тому я бажаю тобі розвитку взагалі твого каналу, твого автоблогерства. Рухайся, ти на правильному шляху. Я дуже тобі вдячний, що ти сьогодні був учасником нашого подкасту. Дякую, що запросили. Нагадую, підпишіться. Обов'язково поставте лайк, в коментах напишіть в загальному, як вам діалог. Це взагалі перший якийсь такий підкаст, де я був. Якщо вам було цікаво, дайте фідбек. Якщо вам щось не сподобалось, не пишіть ніхіра. Ну, як то кажуть, зустрінемось в рекомендаціях. Па! Пам! Все. Якщо електрокар, то електра.